Доброго вечора, з вами Лимон, і це 21-й стрімчик з виживання у грі 7 Days to Die. Сьогодні по графіку, як я знаю, повинен був виживати з Сергієм, моїм френдом. Але Сергій сказав, що ще приєднається до нас Богдан, який був на минулому стрімі. Тому приємного перегляду, а ще, як я замітив, висвітилось ліцензійне, так сказати, соглашення за гру. Ну, тобто, гра вийшла в реліз, і от, так сказати, її правила користування. Цікаве те, що раніше цього не висвічувало. І мені здається, що це пов'язано з тим, що гра вийшла із бета-тесту в реліз. Бачите, версія 1.0. Маю надію, що в мене этот... Ух ти. Сервак не слетів через це. А чо профіль тютю? Ага. Ну і що мені тепер робити, а? Воно старе, як фіг осталось, блядь. Доброго вечора, але не впевнений, що можна сказати, що доброго. Ще раз? Кажу доброго вечора, але не впевнений, що я можу сказати доброго. Чого? А тому що так як гра вийшла в реліз, старі сохранки і старі ігри вже все, тютю. Тобто ти хочеш сказати, що все те, що ми собирали, все? Да, воно не дає запустити, каже тільки удалить мір. Ого. Ого. Це, звісно, біда. Но, кстати, тут ебать як поработали. Да. Да, можно очень детально настроить вид. Ебать тут графон. Щось мені кажется, она даже буде подлагувати. Да. Печально, вже у нас і мотоцикл був, і скільки всього було. Прийдеться новий світ створювати. Бо Та це сох- жесть. та сохранка в 21-й альфі, а тут перша версія уже реліза. Я їм жалобу кину. І головне, що сохранки я щось не Миру. побачив, щоб можна було перенести. Може почитай в інтернеті, може там якось зробили. Хм. Ти ж не забувай, там модельки другі. Вряд ли вона буде. Ну вона пише, що типу
можуть бути проблеми з запуском. Ну і все одно кнопку начать ігру не тютю, не лю. Ага. Жесть. Так що створюю нового персонажа зараз. Та я сейчас в КС играю, блядь, в этот, в напарниках. Мгм. Доиграть надо. Да, я в шоці. Ты якось знаешь, и желание играть пропало, блядь, вообще. После такого. Ні, ну в мене не пропало. А в мене пропало. Скільки, Це таке- скільки труда. Нова версія. Цікаво, що там да як. Ну я сохранки не удаляю. Може їх якось можна буде конвертувати. Может быть. Цікаво буде глянути оптимізацію, блін. Так ти мене ждеш? Ну да? Так ти можеш запускати тебе ж поки мір прогрузиться, а потім мене пригласиш якраз. Це ж я зараз тоже. персонажа добавок створюю. М. Да, за це їм дуже великий мінус. Дуже великий прям. Що таке? Та блядь, ти чел сидів завапа, я со спини подошов, короче, в'їбав його ножиком і він мене вбив. Завапив. Притик. М. Єбать, це все по новій, блядь. Ну вот, я кликаю продолжить игру. У мене есть або удалить сохранение, начать я не могу. Управление сохранением, и тут типа як удалить мир, удалить сохранение. Кстати, а если сохранение оставить, а мир создать? Я думаю, вряд ли. Бля, Хотя можеш я на попробувати. всяк випадок зараз копіюю ті дані, що зараз маю. Я, Угу. в принципі, трохи помню, де воно знаходиться. Або не помню ніхуя. Вид. Скільки. Так, це десь туди. Saves.
На всяк випадок скопіюю. Сейви. Блядь, ебать у чувака скин прикольний. Ти там надовго? 4-4 сейчас. Я б сказав, що вплотну йдем. Угу. Жопка до жопки. Left. Найс. Сорі. Найс. Left. Left. Найс. Ну, єдиний плюс це те, що ми вже шаримо. Та ну нахуй таке шариство, блядь. Скільки времени потеряно, скільки, блядь, ресурсів Ні, ну не потрачено. хочеш, давай сам буду гуляти, все. Скільки ночей вижито, блядь. Ну не знаю, хочеш? щас. Я сейчас попробую, но я не обещаю, что я буду дальше продолжать играть в неї. Твій вибір, не мій. Потому что, сука, могли бы и пофиксить цю хуйню, блядь, могли бы сделать так, чтобы все оставалось так, как есть. Ти думаєш, мені не таке обідно, да? А я ось сейчас доиграю жалобу їм ще кину на ігру. Я думаю, я не один такий.
До речі, створювала новий світ не так довго. При тому, що Ага. я масштаби максимальні поставив більше, ніж у нас було. Ага, і настройки збросились трохи, як я поняв. Ну, Escape, Настройки. блядь, работает. В якому плані? Графики. Размытие. Якраз частковий тест гри і мого заліза. Флеш. Так, я тоді тебе приглушу, поки ти там гамаєш. А, вона не застосувалась. Ох ти ж, бля. Ніхуя собі. Помінялось і все. Щось там В. Я думаю, Бодя буде в ахуї.
Ой.
Че ж живучим. Я тебе чую. Чуєш, да? Угу. Коротше, я вже запускаюсь потихеньку, ось тільки обновилось. Ну, я тобі скажу, в принципі, прикольна тема. Та блять, то що прикольно, то понятно. Ні, ну а що? Я думаю, тепер менше багов буде, кстати. Ай, бля. Ой-ой-ой. Біжиш, да? Біжи сюди. Лиса башка, бля. Покидай Так, приголос я- чи що. Я сложній уровень нам вибрав. У нас уровень Нахуя? радяні тепер. Чуть-чуть вище. Щас І кидаю. так єлі-єлі виживали. Та ну, це ж заново, ти що? Так от іменно, блять. Тим более в нас нема ніхуя. Ну так, викрутимося. Нас же ж двоє. Блять, калаш по пізде пішов, все пішло по пізде, Ну короче. нічого страшного, ми все одно заспавнило мене біля города. Персонажів тут побільше. Да, можно и выбор создания тоже лучше. Попизже. Только это, я заметил, выбор шмоток и выбор телосложения убранный. Потому что, скорее всего, это будет кролять от того, як ти прокачався. Силу свою. Угу. Це, наверное, в одиночке тоже все пофіксилось, короче. Да. И конвертировать, блин, ніяк невозможно. Та На там надо жаль. в інеті по цей. Подивитися, може щось поміняється. Може щось можна. Не, можно зробити. закинуть, типа создать мир, но так як в мене уже не раз крашилась мир наш, понял? Вряд ли так То получится. Надо подивитися буде в этих, як його, блядь, в Справка этот, стрімерів, короче. Може вони якось там що-то делают. скримерів. Переділи. Да, скримери, стрімери, похуй. Сейчас лутаю все, що бачу. Бать, нахуй воно мені пише, готовий появитися в мірі. А от тепер це добавилось, да. Ой, блядь. Настройки, подожди, де? Да, Розмиття, Да. ця вся хуячка, блядь. да. Скинулось Фу. воно. Я вже біля торгаша. Там, правда, воно этот, понял, задання. Інтерфейс заданий помінявся. У мене це трохи. Ну не знаю, непривично. What do you want?
Ну, так ти і недалеко від мене, виходить. А, ну км. Я до торгаша пів км біг. Я сейчас у торгаша ложу. Бойся зомбаков. Бойся. Угу. Угу. Пройди первый этот квест и у тебя. Озвучка зомбаков поменялась, кстати. Как я заметил. I checked А your де hand, обещанный Бодя? but you got dysentery. Я ж сказав, що він сьогодні не буде. Як обично. М, Він сказав, що може. Понятно. Єбать, це, конечно, все піздець. А, подожди, мене поміняло. Let's get this over with. You gotta be the dumbest. Are you trying to pull a fast one? The shelves are full, so I ain't buying. You gotta be the dumbest son of a bitch I've ever seen. Can't you see we're overstocked on those? Или маникается, или рядом со мной Харкун. Да, персонажа Oh, проработали you не want your хуйово. tea, Він huh? якось Well, maybe you став should try Chevron. видно, і мишці стали в нього, і, блядь, і полоски на ногах, і все. Все іменно так. If you want проработали. a job from me, what are you standing по-моему, there for? оптимизация Don't стала you have лучше. work to do? Хз насчет оптимизации. А типа Возможно, фризов тебя так автоматически сбросило большие настройки. Да, все-таки проседы тут есть, они хуёвенькие такие. Так что по Загнали. поводу оптимизации я вообще поспорил. Было бы охуенно, если Нет. бы еще автонастройка была. Та-да. Ого, кстати, вони інтеграцію з Твичом сделали. То есть. То есть, допустим, я могу войти в Twitch, и чтобы и зрители могли настраивать сложность моей игры. М. Кстати, графику я среднюю ставлю, потому что это вообще кашляет. Закрию зомбака в этому у торгаша. Він оттуда буде вечно ламати двері. Кстати, далеко. Та не вроде. 600 метрів. Да я тут поднастроїв трохи настройки свої. Фризи. Ні, а ці розмиті я поубирав оцю всю хуйню не нужно. Да, вона скинула налаштування. О, зомбачок, привіт, іди сюди. я Кстати, тебе коли факелом. прицелююся із лука, этот, прищурюються краєві эти. Край екрана. Видно. Гори, гори, гори.
Єба, я уграю, конечно. Мені тільки щас засчитало убийство зомбака, коли я вже 3 відпиздив. А, може Ти там кажеш, надо було баги 3 попали. завалити. Може надо було 3 завалити. Та я не дивився. О. У мене крашнулось вона тільки що. Я Ігра? вилетів. Да. Охуєнно. Оптимізація на вищій степені. Убив зомбака і, коротше, вилетіла ігра. Заебись. Угу. Ёбаный в рот. Ай, що ж ти такий рукастий, блядь, достав мене. Приглашай ще раз. Подожди, да я доб'юсь. Выносливость на нуле, блин. І стріл нема. Та здихай ти вже, жердяй. Бля, я, конечно, первый уровень вообще важко. На большом уровне хоть кулаком пыть, блядь, вообще похую. Сейчас прыгал скидаю. Прошло? Угу. Та да, блядь, обідно пізда з цими сохранками нахуй, мотоцикл, все пішло по пизді, блядь. Я думаю, тепер не должно. Релиз. Та пошли вони нахуй з цим релізом, блядь. Но я играть буду. А там я хочу. Я вряд ли вже. Це може зараз поіграю і все. Но если ты вряд ли, тогда у меня будет свой график. Хорошо. А там, может, захочешь. Кстати, после этих всех первых обучающих квестов, торгаш дает тебе лопату. И ты пиздуешь выполнять первый квест и выкопать эти сокровища. Ебать, теперь, кстати, быстрее бежить. З лопати. Вообще. Чутно, як тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. То може ти так кажеться. Та ні. Не, баги все-таки присутствуют. І баги. Либо то просто мусор лежить якийсь, який не подобрати. Ти тільки загрузився чи що? Не знаю, а. Да. Понятно, перезапущу комп. Ком зависав. 7DK опять выебываться. Не, 7DK опять выебываться начал.
Єбать, тепер чітко стріли летять. Прям куда пустив, туда и летять. Ну, естественно, что с траектории полета надо навесом брать. Ти з ким балакаєш? С тобой. Я тільки включив і почув, як стріли летять. Кажу, тепер чітко стріли летять. Ага, аби ще вернуть мір наш той, що був. Так би ж. Ой, мені походу пизда щас буде. Та блядь. Бэмозила. А не, все-таки мимо башки пролетая. Имеется в виду, хоть насквозь летить. Кидай. Чек. Первый квест виконав. Утрагаша що взяв. Ага. Текстурки этих зомбаков поменялись. Персонажей теж. Угу. Смачного. Та я п'ю, я не їм. Хорошо сёрбай, бля. Все в игре. Да. Come near me. Well, I guess I'm gonna have to pay you now that you did it. Ебать, выберите одно. Комплект с автоматом, дробовиком, винтовкой, пистолетом или дубинкой из трубы. Даже не знаю, что выбрать. Дробаш из трубы или автомат из трубы. Автомат. I'm gonna make you an good luck. You better not make me regret this. Кстати, это шмотки тоже поменяли. Вот, допустим, крафтиш шмотку, там простейшая одежда или еще щось. Тут тепер Бля, сандалі ну так не появились. вовремя мені Льоха дзвонить, піздець. Єба, я тепер як на чувака із Раста похож.
Нібито тут грозовика і не було. Остепенись, блин. Блядь. Ну нарешті, блядь. Да, зараз эти стріли коштами в ціною золота. Йоу. Живуча падла яка. Блядь, всі стріли. Тю-тю. Вже хавать хоче. А стріл-то немає. Два сильних і два слабких удари. Поки що квест відложу. Треба хоча б якийсь будинок побудувати.
Уже і пить хоче. Як ти замітив, мені вже пизди дали. Угу. Там Льоха дзвонив. Так, і що він Він же хотів? типу з тобою хотів посоветуватися в телеграмі, каже, ну якщо ви граєте, каже, тоді каже, я вас щас, типу, вам писати не буду. Угу. Ну, типу, йому писати не буду, щоб типу не мішати. Ні, хай дивися напише сам, в телеграмі, тільки я отвечу позже. Я йому так і сказав, кажу, напиши, а там коли відвіти, тоді відвіти. І правильно сказав. Блядь, це пізда нахуй, я вообще в шокі. Мене, блядь, їбуть і кормлять тут. Ці зомбарі, блядь, я їлі тільки що сібався оттуда. Да, важкий зараз. Тому краще це кам'яне коп'є створити і з ним тичкувати. Тим більше зомбаков побільшало. Количество. Так. Ай! Предсмертні вони ускоряються. Як я понял. Возможно. Ауч. Ебать. Истекаю кровью. Ебать, я что, сейчас сдохну чи что? Так, вылечимся. Ебать, я поздно заметил, что у меня есть с плюсиком. Да стой ты ровно. Ебать, мимо головы. Ну, ебать. Реально, чуваки, релиз? Залупа ваша, а не релиз. Каменный топор второго уровня сразу? Шо? Серьезно? Да, Ты угораешь? Не, Пиздец. Обидно. Она я же первого. выполнял, короче, ж задание, це ж спальник, дубинка, вся хуйня. Создав топор, він у А, мене я сразу спальник не другого создавал. уровня. О, так что блок притязания разместить. Я его сейчас как раз тут поставлю поруч. І камні по-другому стали виглядіти, кстати. Да все стало по-другому выглядеть, я тебе скажу. Ну, чесно говоря, мені Кстати, я могу булыжник уже, Стара- блоки из булыжника ставить. стара Севендейка більше нравилась. Кстати, я не бачу камень на притязание. Может его создать надо. Може його пофіксили. Кстати, ти замітив, що коли ти камінь розбиваєш повністю, він не розпадається на часті, які треба ще довбати, а він іщезає повністю. Не. Прикольно. Да откуда же вас тут так дохуя? Вы серьезно, блядь? Я уголь знайшов, подовбу угля чуть-чуть. Ебать, ну пиздец, блядь. Зомбаков як говна. Блять, треба якісь штани состати, йомаю, бо я голяком бігаю, яке тут. А там простейший набор создавай, не А ошибешься. я ж траву рубаю. Зато, кстати, ты выглядишь потом як это, чувак из Раста, блядь. Я серьезно. Не знаю, мені не нравиться раст. Неужели... Нет, нихуя ты не сдох. Пиздец. А ти так і розчитуєш, да? Привык, на мою я смерть? уже, блядь, наверное... 9... Стрел! Да что ж ты бежишь за мною? Сука! Ускоряется перед смертью. Вот вам режим бродяга, блядь. Сложности. Блядь, всі стріли, всі 13 стріл випустив в нього. І тільки останнє добивання коп'єм решило. Поїбало нахуй. Да здих... Все, не вставай, блядь. Хуй, як моя Короче, Костя, у бомбить. мене є тобі таке предложення. Я от предлагаю тобі хату не строить, а сразу строить бункер. Я могу создать из блоков этих каменных, из булыжников хату. Уже с булыжников прям. Не, ну просто бункер він більш безпечний. А, типа копать?
Да, сразу укопать його, сделать, короче, і этот, якийсь невеликий такий вход сделать, типу. І Та й- нам, я тобі скажу, і колії менше треба буде ставити вокруг. Та я не І проти. якось менше ресурсів. Ідея хороша, но тільки треба допомагати копати мені. Да я понимаю, ну я сейчас тоже ось дай хоча б дерев чуть-чуть дорубаю, мені надо ж задання де виповнять. Согласен. Чего? Тут таке охуєнне местечко, кстати, рядом з этим торгашом. Боже, що це за одежда, блядь? Да, кстати, я оце думаю, якщо менше слотів стало, а броню куди? Може це все в броню буде переходити, чув? Єба, ти мене б щас побачив. Так, я ж А, знаю, я бачив, як я виглядаю. Я скрін зробив, якщо що. Блядь, це крінж. Мені стара одежда більше нравилася. З трави, яку ми Згоден, делали. згоден. Ну це піздець, коробок якийсь на голові. Та це таке ощущення, як вроді я серійний убійця якийсь. Да-да-да-да-да. Ще ножика не хватає. Кстати, ты можешь с кости уже создать. Костяный У нож мене кості простейший. нема. Чи є? Кості. Ні, нема у мене кості. Могу поки. скинуть, А, моя ні, одна є. одна кость есть. У Кости Та одна щас я кость. тут. Так. Я уже 200 Лопата дерев тоже на... другого уровня. И лопата Я другого в уровня. ахуї, ти чо, охуєв? Бе, все первого уровня. Це, мабуть, Поки то, мене що ти копів агрися, то першого. тобі дало і все. Я не поняв, блін. Читер нахуй, чи що? Ходу. Кстати, надо буде пошукати чи ти. Ну так а що, наверстать упущене. Хіба А, що. перо надо для стрел. Ага. Та-та-та-та-та. Бля, це ж надо заново фільтр знаходить. А ты, кстати, мимо торгаша будешь идти в мою сторону, если йтимеш. Угу. Я оце, блін, не можу определитися, де іменно копати. Так що підтягуйся вместе, решим. Сейчас, секунду. А, вот где блок на притязание, все нашел. Кстати, можно сразу складский ящик создать. И походу его можно даже подписать. Я 4 создам. О, тут чит-коды есть вылечить дизентерию оцю. Я в ахере. Управляет сытостью игрока. Можно... Ага. Можно указать. Оценку воды. Ти йдеш до мене чи як? Установить множитель опыта можно, понял, на 2х. Хуя себе. А де ти лазиш? Я не понял. Да я і на ті чит-кода дивлюсь. А. Може щось полезне є. Та ти ж розумієш, то для одиночної ігри. На мультиплеєрі це не сработає. А чо ти так думаєш? Ти не пробував же, може не знаєш. Потому що воно не дасть тобі його заюзати із-за того, що я создатель. Це во-первых, Ага. во-вторых, как бы редактируєш я эти. Воно ж, так як ти будеш вводити чит, воно буде редактувати самі настройки ігри. What the fuck? А, у мене перегруз, блядь. Ха. Понятно, я думаю, що так медленно.
Хотів сказати, що то зомбаков давно не... Блять, от і пиздують двоє підерів з обох сторон. А я яйця лутаю. Звучить так, будто би висіжуєш. Та ні. Уже 3 гнізда нашов, поки до тебе йду. Ото собирай, сейчас капец, як стріли необхідні будуть. Пиздец, як необхідні будуть. Я серйозно. Кстати, анімація хлопка, ой, не анімація, а растение не просто 2D-шне, а 3D-шне, блядь, прикань. Хлопок сам. Угу. Тьфу, блядь, це ти пиздуєш. Я думав, то зомбак. І ти стрілою по мені херачив. Да, я по зомбі їбашив. Ну не попадав. Думаю, щось чи по землі хто б'є, йолки-палки. Давай вибирать місце, де ми будемо копати. Подожди, сейчас я собі создам стріли. А скільки в тебе їх? Та 5 штук. А, ебать, вообще мало. Туговато что-то сейчас со стрелами. Десь надо в свободній місцевості і недалеко від города. Да я думаю, тут якраз создавать. Ну да. Тільки более ровне місце знайти. Щоб не було так, як там, блок на блок і блоком поганяє, щоб воно все криво було. Поняв. Ну. Ця хуячка, ця хуячка. Желізо. А, це лопата, блядь. Як думаєш, що тут буде попізже? Отут. Іменно отут. Хз. Короче, я починаю копати. Ой, блядь. Що? Кажу, Да-да. так високо піднялися і так низько пали, блядь. Потому що розраби хто? Правильно, підари. І дари. Я, блядь, не знаю, як там жалобу кидати, но я по-любому якось розберуся. Рецензію, то, ну ти ж стімовська версія, правильно? Там можна ж Ну. отзыв написати хуйовий. Я думаю, там їх багато буде. Ну, після реліза піздець як дохуя. Тим більше ми не єдині, хто стрімить, там грає, или ще щось. Блядь, я коли дивився стрім по КС-ки колись ти. Чи. Ні, не по КС-ки, по чомусь другому ти грав. Я, блядь, в твічі дивився, як тёлка там, короче, грала, блядь, там мужики розказував. грали в самодейку, скільки всього у них там було. Скільки? В 6 блоків у глибину будемо рить? То може глубже? Угу. Ну давай глубже. Сейчас подсоблю. Давай ще сделаю. Вот так вот. А що таке? Не чіпляється тепер? А ні, чіпляється. Що не чіпляється? Та по поводу этого. Факела на стену. Кстати, мы сейчас землю накопаем, скинешь мне глину, я создам булыжники. Ага. А, там уже камень пошел. Угу. Но если камень, то на 4 камня вниз. Угу. Ебать, потом расширять придется, это ж пиздец. Та-да. Стрім буде забитий цим. Блять, як обідно. Ми, блять, тільки до мотоцикла дошли, даже машину не бачили в глаза, блять. Да, пиздец. Не, машини бачив, но тільки всі зломані. Ні, іменно нашу. Ну, нашу, да. Нашу імпалу. Шевроле. Ну да. Так, я, если что, лестницу поставил. Якраз в том направлении, в якому ти довбеш. Угу. Я здох. В смысле? Ну, типа, заїбався. А, пфу, блять, лякаєш мене. Я почав думати, що те прибило блоком і думаю, схуялі.
А, тут камень нахуй. Ого. Угу. Короче, расширяться будем снизу. Или давай я Мгм. сверху хотя бы первый слой сниму. Так, Ось четвертий блок добиваю. бо нам по-любому надо буде. Ну все, четвертий блок я розбив. А тепер розширяйся. Тільки дивися, со сторони лестниці один блок тільки збий. Чуєш? То есть, Один блок со сторони лестниці. куда? Я не понял ніхуя. От дивись, я от стою, да? Подо мною лестниця, он бачиш дерев'яна. Угу. Оце в ту сторону один блок тільки розбивай. Так вона в тебе наискось стоїть. То не наискось, ні. То тобі так кажеться. Короче, ладно, расширяйся в другую сторону, не в сторону этих лестницы. Лестницу я сам расширю. Добро? Да. Археологи, блин. Да. Не, ну если что, мои автоматы 15 патронов есть. Но если что, нам стрелять опасно теперь. Та Потому понятно. что зомбаки подбегают даже по дню. Да, блядь, проголодався. Як ти заїбав? Такая нахуй. сама хуйня. Не успів нічого, блядь, Так, зробити, а вже ну сейчас, проголодав. подожди. О, у мене ремнабор є. Ого, даже так. І 58 бетона. Шо? Прям бетона? 63, 60, да, Нихуя себе. бетон у відрі. Слухай, І а булижника ти 63 штуки. можешь камня накидать? И булыжника? А як накину тобі? Да я слизу. А, слизу, блин. А, Попробуй. Ага. ну на. Хер. О, раз, два. А, блядь, я не вилізу тепер. А чо ти босий? А, ти в тапках. Не, я в тапках. А ну сейчас, лестницу поставлю. Раз. А ну присядь. Та я і так присівший. Та блядь, а як ж тоді вилізти тепер? Йобаний пісюн. Да, я розширюся хоча б чуть-чуть. Ну окей, щоб лестницю поставили. Да, бо воно ж неудобно. Єбать, це довго, блядь. Да, потому що ми привикли, що вже все готово. Нам только этот ремонтировать. А тепер же ж все з нулячки, блядь. Ну, ремонтировать проще топор хоть камнем. Не надо ремнаборы создавать, ебаться. Ну, Сука, ебать, мы вже на стальних топорах були, бля. да, да. Железними коп'ями. А ну стій, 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 З стій. Ти калашами. походу вниз ушов, да? Ебать. А, ти на мені. Да. В бок надо було. Так я ось в бок і ушов. А, стой, стой, стой. Тоді я ще один сейчас создам. Оп, все. Ти можеш вилізти. Ага, ага. Сука, тут мінус цієї гри дуже великий, що тут, блядь, тяжело дуже відбити контур. Та не, если все ровно, то четко. Ты ж камней тоже не мне не особо. сбросил, да? Ну да. Ага, булыжники. Ти що, не забрав? Ебать, 29 блоков булыжника буде у нас дополнительно. У мене вон 170 булыжника. І плюс 290, це, короче, где-то 36 блоків буде. Угу. Ти якраз оце камінь долбиш, я землю тут копаю. Кстати, у мене, знаєш, така іноді ідея проскочила, блядь, що можна було десь на висоті построїти. Типа хату, На поняв? деревах? На курячих лапках, да. Интересно сейчас попробовать эту лестницу на дерево притулить. А що такое? У мене другий раз ігра крашнула. Я їбу. Ну я не знаю чого. Може настройки полазить, уменьшить графіку. Та я і так уменшив.
Ну, ти на якій графіки був? Не помню. Я на середній гуляю. Та я теж, мабуть, на середній. Зараз їм, сука, отзыв напишу. Ну кидай. Коротше, буде тоді два люка. Один зверху, один уже перед спуском. Угу. Та ёбаний в рот. Опять крашнуло. Угу. Та тепер з 7-дейка як з КС-кою у Льохи. Даже не знаю, мене ні разу не вилетіло. Сейчас опять перезапущу. Чесно, ні разу не вилетіло. Ебать, сижу, думаю, блядь, що мене так горілим воняє, поняв? М. Думаю, щось уже згоріло, блядь. Я бігав уже всю квартиру обнюхав, блядь. Потім підійшов до вікна, короче, на вулиці, походу, щось палять, може резину якусь, блядь, воно це такий запах. М. Не, ну хоч на стром взяв. Та-та, блядь, я спочатку в першу очередь комп понюхав з усіх сторон, блядь. Думаю, блядь, не Не так должно, все знаєш. плохо. От перепада вроді, блядь,
У мене стоїть же этот защита. Сука, як по ньому воняє, блядь. Так закрий вікно. Та жарко буде. А вентиль є? Кидай пегус. Єсть. Ну так, врубай вентиль. А я їбав, він тарахтить, блядь, сука, як этот. Хм. Як холодильник, блядь. Кидай пегус. Да, є. А ми тут з Боді сьогодні в кеску поіграли, підняли йому уровень. Такой это. А я казав тобі, що буде тоді два люка, поняв? Один зверху, в самом начале, а другий перед самим спуском. Угу. Угу. Если так вообще можно сделать. Или не можно. Ну, короче, побачим. Я проверю потом. Потом. Ты завантаживаешься, да? Угу. Нахуй пытать, появиться в мире чи нет, блядь, если я ж нажав, что появиться, то значит да. Дрепсель, дрепсель. Ты что, неизвестный якийсь? Чё? Все. Що все? Ты сделал все правильно. В тебе що там, револьвер чи що якийсь? У кого? У мене? У тебе появився. Бо щось так закрутило, а так поняв, як вроді барабан. Та ні. Да, з обнови FPS значительно упав. Угу. Не хуйово так. Щас я даже гляну, що у мене по настройкам я там Мені виставив. здається, що скоро буде ще одна обнова. Ну, короче, у мене середній, високий, низький, середній, високий, низький, середній, високий, низький, високий, високий, низький, середній. Короче, я повиставляв таке, що плюс-мінус нормально. Короче, середні у мене настройки. Оп. А, то в тебе поламалось? Да. Надо буде сделать для начала маленькую комнатушку, Угу. чтобы хотя бы было, де, блядь, вещи сложить, а дальше потом расширяться потихоньку. Ну, типа, понял, ящик хотя бы якийсь поставить, бо в мене перегруз. Бам. Да, работал. А, кстати, тут, блядь, интерфейс, іди ж де тепер по-другому. Не по горизонталі, а вертикалі. Йобаний в рот. Да, тільки 4 ячейки. Однизу тепер. Ну да. Значить, вони додали тут так, що чиста броня. На ногу там якась хуйня і ще щось. Блядь, опять жрать, ну серйозно. Та в мене Хто він уже тобі подихає. виру дать? Надо буде на початку це нашого життя тут, а? Виконувати багато квестів торгаша, щоб потім фільтр поставити, то ще щось. Бо взагалі все туго. Чего? Задание якесь? А, пройдите по указателям на экране, чтобы добраться до торговца. Ага. Ага, там чисто стоять эти указатели в форме столба. Да? Испытание
Подожди, а на яку кнопку вони тепер зробили? Y. Там, кстати, XP дають за це. За те, що ти їх завершаєш. Y? Угу. Так тут ось особенности виживання, заготовлення, торговця, задання, добича, це воно? Що гляну. Основа виживання, Основа усадьба, виживання. особливості, да, це воно. Было бы охуенно сейчас этими железными инструментами это все делать. А не так, Да-да. как сейчас. А то виходить сразу ламазово ліпило, блядь. Блять, так нудно це все, щас опять оце воно так началось, блять. Підараси, блять, проклинатиму їх сьогодні всю ніч. У тебе? Да? Так, я факел поставлю. Я не знаю, як в тебе є терпіння, у мене, блять, вообще, я ж кажу. Пропало все желання, нахуй в неї далі грати. Таким обломом, блять, це просто жесть. Єбать, це прикинь, скільки у мене, блять, потрачено напрасних моїх смертей всьому ночі, блять, для благої целі. І все ради чого, блять? Я там ризикував, ходив, блять, свої кишки по полу тягав, блять. Ти Тратив повишав експу, уровень. Ти повишав уровень. І все ради чого, блядь? Ради чого, нахуй, щоб воно потім сказала аля-улю? Ні, ну погоді, погоді, ці моменти у мене записані, так що нічого воно А не то, що пропало. записані, то... То, що записані, то понятно. Це наша пам'ять. Помянем ігру, 7-дейку, блядь. Помянем Хороша персонажей була старих ігра. наших. Да, кстати, ебать. Прикань, это, будем выживать десь тут 40-й день, такий, так, 40 днів вже пройшло. З того Покажи хоч моменту. своє їбало. Щас, Зніми погоди. маску. Я такий от красивий. Єбать ти, конечно, дед якийсь. Знаєш, на кого похожий? Ух ти, ёб твою. Ти мать. на это, то що, бля... Мачете із фільму. Да. Чувака, був мачете этот. Мені теж сразу, я побачив і сразу захотілося, короче, його вибрати. Теж з усами, так і він в багатьох фільмах знімався, старичок. Да, согласен, бачив. Ну це я сразу подумав, блядь, це случайно на його добавили, бо теж длинноволосий такий. Решив його вибрати. Кстати, погано, що тут не можна хвост. Волоси в хвості, типу, собрані. Це в даний момент у мене защита від комарів, так що ти нічого не розумієш. Вони підлітають у волосах, путаються і все. Я пиздец голодный. И у меня почти левел апнулся. Сейчас, наверное, доапаю левел и попрошу тебя убить меня. Угу. Мы по-своему будем читерить всю игру. Поняли, разрабы, блядь? Пошли нахуй, да? Та пиздец, блядь, крашнули нам все. Все, що ми добивалися тут, наверное, блядь, місяця. Да, ми реально несколько месяцев чи місяць потратили на це. Та, наверное, ж несколько месяцев. Десь більше місяця, тому що ми ж грали не кожен день, а Ну. чисто по суботам. Да, отож. Ну, если 21 стрім зараз. Порахуй. На 7. А, подожди, чого на 7? На 4. Ну, считай, що...
всі мої стріми зіграні. Хоча, погоди. Що-то я запутався. Ну явно більше 2 місяців. Ми з тобою гамаємо. Потерявся, пацан. Алло, Чё, да я тут, а я довбу, блядь. Сейчас выносливость жду. я довбу, блядь. Каже. Так сказав Серега. Ага. Пізда. Чуваки хавать хочуть. Це вони, короче, типа йому одежду зробили з палками, типа, блядь, полуодежда, полуброня. Ну да. Кстати, я могу уже забор с колючей проволоки создать. Железо и палки, бля. Блядь, тепер не пишеться. Блядь, де в тебе этот? Кто? Сука. Кто? Ну, скільки в тебе навиків тепер є, які ти можеш використовувати? Есть все. А Так де як вони? і було. Ото там, де чувак із кепкою студента, блін. І там все та Чого? сама розкладка. Ну коли ти. А, Ну, подожди щось. походу ти запутався. Вообще Все, пиздец. все було так, як і було. А. О, доступные 4 очки умения, нихуя себе. Так. І що ж мені таке прокачать, а? Шахтерство, ремесло, А то вже тобі вирішувати, не мені. інструменти. Піздець він хавать хоче, блядь. Угомонись, чувак. Слухай, Серый, А? предлагаю дальше не довбать сейчас. Есть куди ящики поставить? Та я думаю, є. Давай сейчас так и кинем, блядь, и все, и хуй с ним. Давай это, единственное, что я скажу, это под собой пробыть эти хотя бы 6 плиточек поставить, щоб я туди ящики на них поставив, як оце де ступеньки, поняв? Ну, де лестниця. Угу. Щоб поставити чисто ящики, які потім І можна піти буде. полутатися трохи, Да, потому що це ж пиздец. Нам хавать хочеться, капець, як... Щоб І ми пить щас... хочеться. Да, не подохли як мразі якісь із-за розрабов, блядь. Бо в мене реально пить-то є що, а хавать вообще нехуй. Єбать, у мене якийсь виключатель, типа, є, поняв? Хай електричний. буде, хай, він для електричного забора Хорошо. піде. Я вообще Ну, думаю. я долбателя прокачав, так воно хоч тепер получше почало долбати. Блін, надо було на це потратити очки. А ну сейчас, погоди. Раз, Да там тільки одну ячейку можна прокачати. два. Так, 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 так. Долбателя, везучого іскателя прокачав на одну ячейку. Щось там іще. А я просто покачав оті перві строчки в усіх вкладках, щоб потім більше можливості було. Ні, я прокачав в'ючний мул. Типа, коли в нього перегруз Перенос долбателя. більше, да? Драгоценная добыча. И что я еще прокачал? А, и везучий искатель, да. Стоп. Погоди. Сейчас поставлю два в высоту ящика на краю этого, а потом уже расширимся. Потому что мало ли мы сейчас підем, найдем инструменты и будем уже не каменными писюнами ебашить, а этот железными. Блять, ебать ты смешный, конечно. Ти себе бачив. Бородатий такий, блядь. З чолочкою. Тёлка у тёлки, а це чуб. Гребень. Ти так засміявся, що в тебе аж приглушило мікрофон трохи. Та я стій, понял. Стій. Короче, этот самый. Если найдешь Head and Shoulders, короче, давай мені, понял.
Бо у мене уход за волосами, я їбу який. І Серега уходив в закат від волос. Уход за волосами. Да. Такий постригся, все, я ухожу вместе з волосами. Да-да-да, я на продажу. Там попитай у торговця, може йому треба волоси, я кілограмчик можу дати натуральних, не крашених. Так, це останній блок. Угу. Ну, у мене левел ап. Походу він перехотів жрать нормально. Походу в нього какашки, які запарилися в дупі, назад пішли. О, все, їбаш. Так, я скидаю все, в принципі, зараз. Беру з собою стріли. Ого, ящики Фішки. помінялись. Да. Камень сейчас возьму. Перья. Ну, доски я половину возьму. Може ще менше. Щоб чисто стріли крафтить. Камні тоже скидаю. Половину. А я тут теж кину. В другому ящику. Опа. Вилазим. Серий. Підараси прийшли. А! Давай вилазь! Вилазь быстрей. Топчешся, блядь, мені. Ай-яй-яй. Ай, я по морде получил. Затыкал ее палкой. Она потеряла На, свою анальную на, девственность. блядь. На, сука. И я пиздец какой голодный. На, блядь. Тихо, тихо, тихо. Що, по режиму стався? Да. Бать, щоб ти понімав, це ж ми тепер не зможемо ні води з калюжі попити. Сейчас да. Це Не заново, фонарик заново включить колодец наводний. сделать. Да, все заново, блядь. Це моя задача. Бля, я булыжники не выкинул. Ай-яй-яй. Сейчас я спущусь. Пойду. Тут Короче, змеючка. догониш. А Я я й- чув, що щось Я ее шипіло. убил. Думал, мене Мясо! глюкнув. Мясо! У нас первое мясо. Оу, май. Ой, йоу. Та блять, серйозно. Чуєш, знаєш, як можна, блядь, тобі стрім буде підписати? М. Ну так кажуть, Міша, все хуйня, давай по новой, а ти скажеш, Серега, все хуйня, давай по новой. А, кстати, ти в курсі, що коли він біжить, тут ще чувачок збоку намальований, типа, блядь, як вроді. Сірий, напиши дихай. мені зараз це в ТГ. Ти про що? То, що ти зараз Про сказав. названня? Да, Про названня? пиздато, отвечаю. Его зайди... Бля, реально, прям охуенная тема. Мне понравилось. Де воно, блядь? А. Вилажу. Подожди, а в тебе фішки якісь є? Надибав, ні? Та ні. Короче, я написав, там далі підкоректируєш, як там правильно. Слухай, а тобі. може нам ще спальник положить, а? Я думав про це, но там місто є вообще? Ну, на 2 спальника влізе. Спускайся, ставлю свій. А я свій сейчас скрафчу і положу. Вот так вот, бля. Чисто до ящики чьи, так и этот. Як в общагі, блядь, десь Ну а или шо у нас тут, бля? А ну, давай вылазить. Серый, погнали. Погнали. Я без факела, если что. Я там дома оставлю. А я з факелом. А потом я закрою эту дырку. Не, погнали в город, чуешь? А де він? А, все. Ты, Я вижу. бач зомбачку. Не бежи, выносливая же тютю. Давай по стелсу, я сработаю. Я с ножиком. Тихо, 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 не подходь, Давай, не я- подходь. Не подходь. А в мене лук є. Тихо, тихо, тихо. Ах ты ж мразь! На нахуй. Іди. От все, вона споткнулась. А, це він може. Кстати, ти в курсі, що коли він
в режимі присядя йде, в нього, коротше, края темніють. О, Я да. тільки замітив. Я ж тобі казав про це, навіть коли з лука прицельний огонь ведеш, теж так же. Цього не було, кстати. Испытание убить зомби выполнено. Чего? О, уголь. Надо буде Да метку сделать. хай там мы по дороге найдем. А, кстати, надо подготовить строительных блоков сейчас. Потому что сейчас же все буде... Ох, желтоглаза! Ай, серый, блядь, серый! О, сука! Вона мені отсосує. Правда, до такой степени, що аж кров пошла. Ай-яй-яй-яй-яй! Да, прикинь, це нам пізда тепер. Опа. Появиться... Я вовремя, кстати, кровать поставив. Та йди ти нахуй, чума, Ох, блядь. пиздец, а де... А, вон. Я щас здохну. Все, пока. Ти не один, тут. Хорошо, що я лапнув тільки що. Ебать, ей в голову. Сука. Вона впала мене їсти, а прикинь, а моє тіло зверху на ній, прикинь. І получається, вона, блядь, Ти її трахаєш. со сторони хоч землю вже. Єба, вона не голодна, ніхуя. Мене Вона опять тебе вже крашнуло. сожрала. Та пиздец. Короче, я, мабуть, не буду грати. Пиздец. Такими, блядь, вилітами нахуй. Попробуй менше настройки поставити. А куда, блядь, там і так воно. все маленьке. високі убрати. Іменно Хай високі я може все убрати. пізніше зайду, бо, блядь, час щось воно у мене не вообще не йде. Вже третій раз подряд. Пиздец, киданув мене, ми так... Та Собрались я не тут кидаю, город. я пізніше, може десь через часик зайду. Там щас піду, поки похаваю, поки там то-то. Ну, смачного. Щас там може в КС пару кейсів відкрию заодно. Пиздец. Ты кинул Я мене перенабру. ночью выживать, пиздец. Я перенаберу тобі, давай. Хитрый пиздец. Нічого. Він зараз ушов, а я буду апатися, значить. Він та повернеться. А я вже буду прокачаний. Вздыхай, блядь. Дырявый чи шо, ёбаный в рот. Да шо за хуйня, ты, блядь, сука. Да сдыхай ты уже. Что за пиздец, блядь. Так неможливо грати. Мабуть, буде легше понизити рівень важкості. Бо це взагалі пізда. Це ти, мразь, мене хавала?
Ні, то жовтовока була. Так, якась книжечка, гоп. Простейшая броня другої якості. Єбать, оце то, що не можна було конвертувати сохранки із старої версії на нову, це вообще такий трешак. Так обідно, чесно. Скільки часу втрачено. Мало того, що гра сама багована, вже не перший раз ламалась сохранка, а тут ще й така хуйня. Прям вимушена. Ух ти! Це що, поломаний водозборник? Блин, надо было доллары дома забрать. Толкануть торгашу. Чую, зараз тут а що-то хто-то буде. А тим паче ночі це вообще. Та падайте вже. Пиздець важкі. Раз. Все, я вже розмічтав, що все-таки прибив. Ух ти, череп. Так, треба тихенько. Себе поводити. О, револьвер. До ранка залишилась година. А, зомбачка спить. Или зомбак. У темряві стремновато. О, камінні інструменти.
інструменти другої якості. Я вже боюсь навіть топати тут. Поки ранок не настане. О, хавчик. Я, мабуть, все-таки повершу зомбаків, бо це неможливо так. Блін. Треба було, мабуть, ще змінити те, щоб не бігали по дню. Хоча хай так залишається. О. Обрез, походу, да? А ну що? А ні, треба з труби. Сірому це сподобається. О, картопля.
ботинки. Угу. Тряпки, бля, а не ботинки. Частини броні. Все так легше буде. Ух. Ну, решеточки. Чё? Чё их тут дохуя так? Ты чё, блядь, охуел? Ты шо такие живучие, а? Фух. Шо? Ничего. Зато така свобода зараз. Лутай скільки хочеш. Двойні двері. Опа. Зомбак попав. Дерганий, правда. А до побачення. Кастрюльку хоча б одну, а? Це кухня чи як, а? Оце і вся хатина. Маловато щось. А ну да, в принципі, і сама хатина не дуже так. О, мішочок.
Це, мабуть, ночний зомбак здох. О, в мене ще й 9 набоїв є. Юль. Заряженный тип. Закрыто. Откроем. Я могу полностью не відкривати. О, ясно. Книжка якась. А ні. Картина була. О-о. Угу. Перегруз капітальний. Що? А, солдат. Ти що, хуя? Ёпта. Та падайте до мене. Падать будеш чи як? Чи тобі в яйки накидати треба? Для початку. Нібито вбив. Одразу так і не поймеш, що можна впасти. Так, щось треба викинути. Що б таке викинути, що воно нахуй не надо.
Або зробити. Наприклад, як. Оп, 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 бац. О, обмотка. Вітаміни. А хоча б. Так, надо додому. Блять. А додому? Десь отут. Почала пригодятися зараз. До речі, треба буде перестворити всі кам'яні інструменти. Маю надію, що я вірно йду. Торгаш нібито вже повинен бути відкритим. По ідеї. Що? Йому двері зламали? Damn, you smell like the dead. Money talks, bullshit walks. Максі, нахуй. Каструля 600 фішек, я шибу. Oh, you Fuck want a no. guarantee, huh? Well, maybe you should try Shamway. Щось я трохи заблукав. А нібито куди я і вказав. А вода в холодильнику є? Прям морозилка. Блять, щось я реально... А, туплю конкретно. Вообще не туди пішов.
Це я тут шастав спочатку. Промах. Попав. Ой. Не приближайся дуже швидко до мене. Так. З собою, мабуть, залишу револьвер. Набої до нього. Да блять, наоборот. Хотел отсортировать. Не, бабки хай у мене.
А набой. Так, зробився. Тепер треба ще стріл зробити. Як велосипеда не вистачає зараз. Напряжна музика. Чого? З чим це пов'язано? Угу. Ремнабор, чудово. А нібито я тут ще не був. Дуже-дуже сильно розвалена хата. Опа, сейф. Одна отмычка. И... Ех, ти ж падла. Мав надію, що зараз відкрию. Першої спроби єдиною отмичкою, фіг там. Так, а тут, мабуть... Фаєрмен. Був. Цвяхи. Якщо так все мало, то повинен і лут бути більш якісним, а не херня якась. А по факту... Так собі лут. Ну, хавчик, це вже щось. Так, тут ще хтось ще й живий. Де повзучий. Де хто речить? А, там ще й на горі. Ой, як на гору потрапити? Ось як. Так. Бутиля з водою. Хавчик. Набої. А ні. І цепок. А що, тільки на дубіни його? Оп. Блять, впав. Хто тут ломиться? Алло. Що? Оп. Ух, ніхуя собі. Оце ничка. Оце да. Ох ти шо, набоїв скільки розжився одразу. Я зараз як ковбой, бля. Так що у нас похавать просто. Ням-ням. Поки ще не так багато добра.
Не зрозумів, а що, черепочки перестали отображатися. Вопрос чого? Що ж ти такий? Та на! Ох, нормально так приложив мене. Ссадины наніс. Там ще консерви. Оп. І пиріг. Чого би і ні. Ебать, воно так торчить, падла. Стрёмно. Чтоб ты захлебнулась. Ебать, двери открываются мощно. Скільки угля можна надибати зараз? Да, майже вся покрівля згоріла. Так, радіатор можна і розібрати. Ай-яй-яй. На ЧП випадок все-таки спрацював. О! Ёб твою мать! Да иди сюда, подлюка, блядь. Блядь, підлога така стрёмна. Не хавай, це моя змія. Що, непонятно, блядь? Я її здобув. М'ясо. Дома з яєчками пожарю. Блять, ну то, что так упал, то, конечно, обидно. Стрёмно, пиздец. Так, а что у нас по уголькам? Тут тоже можно... А, тоже вона так і зроблено, що через гору туди попасти. Давай хоча б угольки подобуваємо. Уголь нынче чудовий ресурс. Так, я не дерево добувати, зібрався.
А, тепер зрозуміло, звідки змія. Це ж этот тераріум. Чи терарій, як його правильно називають. Для змій. Невелике містечко. В принципі, для початку піде. Бо як я пам'ятаю, там ще за нашим будинком теж є місто. Земля вже біля будинку. Мабуть, по ній можна залізти. Механічні деталі знадобляться. Ох, 3 черепа, ну не знаю. Звучить странновато. Ох, це що? Ну давай, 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 давай. Йоп! Та ще й ногу сломав. Мінус башка, блін. Да, ну то що я так упав із покрівля, це прям пиздець. Та розумію, болить. Я без болок нема. А так може у цій медицинській машині буде. А що тут у нас? Папір. Велетень неподалік. Або якісь книжки. О! Бінтик. Було б чудово ще шину наложити. А поки що такої можливості немає.
тепер капець, як він пить хоче. Десь тут поруч. Щось. Ригало. Мабуть, той самий велетень прийшов. Та я розумію, що ти пить хочеш. А, все? Коли ти встав? Там ще хтось лазив. Ох, як отхуярить йому голову. Револьвер решає, пиздец. Очікувано. Иди нахуй. Тільки щось тіні не працюють. Я в будинку, а воно тютю. Свечка пригодится. Ще один сейф. Хіба що стоять ламати його. Надовго мене вистачить так. А хоча зачекай. Коп'ю, лопату розібрати. Там же ж я ж почав другого рівня використовувати. Оп-оп. Більш ефективніше буде. Все, вимирився. Спрага мучить його.
Ось і мене. Поки що тільки 600 очок зняв. Медом можна 5% інфекції вилікувати. Легкую ленту надо. Блин. Половина. Залишилось уже менше 1000. Прикол, він просто сламається і все. І там нічого не буде.
Тоже навіть нога вилікувалась сама по собі. Перелом той. До речі, наразі на мені одіта броня, яка точно підходить по назві із говна і палок, блядь. Ну, погляньте самі. Балахон, блядь, якийсь дерев'яний. Чуть-чуть. О, а це чудово. Чудове покращення. Модифицировать. Щоб я вже не так сильно ногу ламав. А, ой. А я навіть третього рівня можу скрафтити. Тільки треба волокна. О! Відремонтуємо. Ну. А, вже не хер успокоїться, поки не нап'ється. Ну що ж, прийдеться травитися.
Вже повечеріло. Ось звідси я спустився. Три колючка. Оп. Мінус. Темрява страшна. Хоч би щось розбачити. Ай-яй. Банка меда. Ай-яй. Да блять! Иди нахуй! Оце хард був. Бля, нехай каструля буде тут, а? Нема, не льотне. Де моя каструля? Нема. Ой, підвал. Тут що? А, то воно темно так стало. Зараз тільки спускаюсь і починаю рычать. Виснажений, бідний. Я випав. Що за лабіринти, блін?
Ну. Фу, блядь. Выносливость на нулі. Капець як важко. Фарба. Сміття. Скільки можна? Що за тунелі, блін? Краще я так справлюсь. Бо так я виносливості нема вже. Уставший чувачок. Ёбаный в рот. Автомати стрільби другої якості. Оп. Стероїд заюзали. Йо, випали. По набиту чисто. Щоб таке викинуть? Кофейне зерно нахуй. Землю нахуй. Хліб. З'їсти. О, отмички. Тільки оце папір. Дві отмички. Називається пішов я нахуй. З цими отмичками придеться довбати. Скільки там? 5000. Пиздець. Зараз повечеріє і габела мені буде. Не поняв. Чи хтось намагався вибратися чи що? Ну в принципі, якщо звідси бігти. Це 3 черепа візьму. Я поки що вивожу. І він хоче дуже пити. Ну вип'ємо так. Що ж робити?
Щось, якщо не помиляюсь, то година пройшла, а Сергій не повернувся. То він так гарно слився, мабуть. Тільки 1/5, мабуть, тільки роздовбана. За 4 хвилини, 1/5. Або 1/3, я б сказав. Майже половина.
Маю надію, що там щось дохуя цінне буде для даного рівня. О, ще грязної водички поп'ємо. Ну що робить? Тепер стопудов половина. А, ебать, моя було 22 хп. А сейчас 12. Я що? Себе трохи покуцав? Тим, що пив грязну воду. Ну майже добив, тут 1500 залишилось.
Ох, ночью прийти никаться. Сорок хвилин до бігаючих зомбі. Ось якість промалювання тіней. Шестьсот 80 залишилось. А до хати аж сюди чапать. 300 метрів. Ще приблизно 10 ударів. Ніч. Странно.
Ну і зараз підемо на поверхню. Хуйово. А, ебать, я сейчас от обезвоживания умираю. И тепер не восстановиться. Ну і хер з ним, значить. Буду йти, поки не здохну. Мед то я можу випити, але це мені дуже не допоможе. А хавать можу. Ніхуя собі. Я вже думав, що ти все киданув. Та ні, я похавав, подивився сверхъестественне одну серію. І Ну, зайшов. успокойся. Да, да. Короче, я понизив уровень этих сложностей игры, потому що це вообще Легше стало. це вообще пизда. Ну стало так, як і було. Ну, це вообще жесть. Я тут сейчас подыхаю от обезвоживания. Зараз я прийду пасу, поп'єш якраз, отфільтруєш. Ах ти ж подлюка. Капец, я уже это, сейчас облутав хату з 3 черепами, це пизда. Що, можеш приглашати? Сейчас. Я готов. Збавив трохи налаштування графіки, бо трохи подфрізує. Та да, є таке. Мед, кстати, лічить 5% інфекції. Я якось забув Круто. про це. А там ти і модифікації 3 штуки на дубінки приніс. Точніше несу.
Так на що, дубінки? да. на дуб- Дубінка першого уровня, там, наверное, тільки один. Ні, ну а Этот. що? Все одно доп урон. Ну, хай лежить. Потім Тільки побачимо. бажано підсобить мені зараз. Бо я Та щас я подихаю. загружаюсь. Тільки грязної води Загружай. принеси. Грязна вода є. І бинти, якщо є. Загрузка модулей. Мені зараз вернутися треба буде до рюкзака за свого. Мені до хати залишилось йобаних 170 метрів. Негров? А, так чепуха осталась, йобаний в рот. А чо 170 метрів? Щось я не там метку походу поставив. Или там. Чого, блядь? А, да, я ж здох. Тільки чого-то він у мене, коротше, здох, а в мене показує, що він у мене сидить з коп'єм в руках. Короче, я нашел эти байкерские сапоги. Ніхера. Я нашел этот тебе дробовик из трубы. И, и сейчас ходил с этим. И с револьвером. Капец, как револьвер сейчас помог. Страшно. А де ти його взяв? Нашов? Ну, из трубы, из трубы. А, я думав магнум, думаю, Не, ніхі-хі. не, ты что, магнут? Это прям вообще... А, ти в мене рюкзак облутав, чи ні? Я тебя Чи не ма- трогал. Не лутав, не лутав. Ч. Нашел дохуя патрона на 7,62. Сейчас. А, ой. Це я тебе, виходить, пригласив. Угу. Ну нічого. Ничего. Ти де? Я в хате. Отдыхаю. О, водичка сюда. Еба моя чернючая вся, я сейчас сдохну. А, у мене ще задання якесь. Пройдіть по указателям на екрані, щоб добратися до торговця. Да йди нахер. Мне больше воды не можно. Бо сдохну. Чуєш, нам треба якийсь столбик який-то поставити рядышком. І поставити факел. А щоб ми бачили, де? А, бо я чуть не заблудився. Хаба! А, ти все посортував, да? Я пытаюсь. Я сейчас, подожди. Там, короче, тебе это, кожаный обмотку принес. Он, твій ящик. Ого. О, дробовики з труби. Сюди. Жена обмотка сюди. Кстати, ящики другі стали, да? Пока що. Я пока що так їх назвав. Що? Пока що їх 1, 2, 3, 4 поназвав так. А, ха. Это... Пішли лутатися. Ага, я тут потел А, пиздец. подожди, щас. Щас Лутатися. ночь, можна порубати якісь дерев. Ну, Піду ну, я цим займуся. ага. Давай. Я тут гриль приніжеш. Надо ще каструлю знайти і тоді костер поставити. Там надо буде розширитися потім. Надо спочатку підлутати хорошенько собі Ну щось. як потом розшириться? Бажано щас це зробити, конечно. Ну, ти розширяйся, я поки дерева нарубаю. Добро. Трохи. Потім я підсоблю. Угу. Хоча б, щоб, блядь, 500 дерева було, бо треба буде потім колья Я ставити. могу создавать инструменты второго качества. Круто. А, модифікація на дубінку, да? Да. Сюда. А Там на цю одноручну дубінку Три воно... штуки. 3 штуки я нашел модификации. А там выбирай, яку хочешь. Во втором Не, ящике. наверное, отсюда возьму. Супер. Было бы охуенно, конечно, если бы ты еще воды приносил.
Ну правда, це вообще я прям губу розкатав. Ну я ж говорю, я можу поссать. Бо вообще Больше ничем, больше ничем не подсоблю. бажано чистої води. Бо щось вообще погано. Давай Або... уб'ю тебе. А я оце тільки хотів сказати це. Щас я все Левел апну мені. Мені тут надо ще апнуть його. Давай я зараз доб'ю левел і тоді попрошу Давай. тебе завалить мене. Тебе вже який левел? Буде 5. Кстати, Нормально. як я замітив, після 6 уровня появляється штраф на опит. А до цього Мгм. нема штрафа. А в мене який уровень? 3. 2. А де подивитися? Ну Б нажимаєш і зверху рівень. То ти вже забув. А, перший. Єбать, дохуя. Кстати, Так я і ж як? говорю, штрафа нема на опит до 6 уровня. Ти ж поки мене не було, ти ж качався, а я в принципі що. А ти... Ну, я тобі скажу, з помощью долбателя, блядь, дерева трошки швидше рубаються. Угу. У Я, мене кстати, 418, 1418 камней. броньку 3 уровня создав собі. Хорош. Із этого... Так. Досить... Якщо я не ошибаюся, кожані обмутки вони чиняться тряпками, да? Або кожей. Не, скорее всего кожей. Кожей, да? Но у нас есть кое-как кожа, но лучше ее приберегти для более мощной броньки. Тоді я не буду брати. Я так Обмотки. понял просто, що у нас броня тепер є. Ну, там не так прям супер-пупер, як було багато ячеек. Кстати, я знайшов модифікатор на ботинки, той самий, який сніжав урон. Круто. Но я його знайшов, правда, після того, як я свої ноги сломав. Ага. Потому що я йшов назад, поняв, по криші. На мене зомбаки якраз там, де 3 черепа. Я ж по криші відходить і, коротше, пізданувся, ноги сломав. І зомбаки такі шмяк на кришу і упали на пол. Ну, типу, далі відпали. Ага. Я понял. О, ні, а так попізже буде. Лучше з шипами, чим з колючою проволокою, дубінка так поярче буде виглядіти. А мені воно не показує, до речі. Так як дубіна дубіною. Без гвоздей, без нічого. Ну, на, подивись. А де ти кинув? What? М. На. Куда? Під ногами. Під ногами. А, ось. Ззаді. Кстати, коли ти скидуєш, її видно. Видно, що гвозді начіплені. А коли в руках держиш, нема такого. А ну один на руки собі. Не, есть, все есть. То, короче, ты надо было перезапустить собі эти. Що, розширятися будемо? Та надо. Трохи дерева підрубав. 770. Як думаєш, нам 2 блока вгору хватить? Или вище ще брати, так як було тоді? Та ні. Та 2 блоків хватить. З головою. Отак? Лучше підем ширь. Просто дивися. Чим менше блоків у нас буде у висоту, тим вище шанс того, що вони не проб'ються до нас сюди вниз. Так швидко. Ну, типа, навіть якщо вони зверху почнуть блоки бить, землю бить, то. Коротше, ти мене поняв. Да, я понял. Ебать, блоки надежно защищены. Ой, не блоки, а ці ящики. Якою-то скрепкою закриті. Мгм. 1500 камней у мене є пока. Ніхуя ти мажор. Мгм. Бери рогатку создавай. Да йди гравців Зачем? хуярить. Та М'ясо. ну. То детська хуйня. Я он дубіний. Дубіна сразу по Шипа. горобцю. Ну. Шипом. Испытание собрать камни выполнено.
Не, ну там это 2000 камней собрать надо, вот это испытание. Ну я пока что 1100. Ну і у мене 1600. Ну, 5 левел. Сейчас я скину все в ящик. Ага. Четвертий я ящик скидую. Ну, ебать ти роздівся, чого ти роздівся? Чтоб броньку не этот. Сейчас, погоди. Фу, в тебе черкаши на трусах. О, блядь. А ну дай, щас і я роздінусь. А я замерзать Де? начал, чуешь? Ова. Ну, будь здоров. Спасибо. Де який? Ты замерзать начинаешь, як і я. А що, по мені видно? Ну, у мене синій екран становиться. Ти готов? Да, ебаш. Один удар в голову. Конечно, у мене там 32 хп було. На мене біта ще з шипами вдобавок. Ти ж любитель такого орудия. Та ну да. Задание начато, уровень 1, принести, вернуть припасы. Ага. Потом. И зараз. Це ото Третій відправиться день. к точці 397 метрів. Це на сьомий день нам пізда. Надо Короче, буде у мене колій є хоча б предложення. поставити. Не, у мене є предложення, сібатися кудись подальше від бази, залізти на якусь висотку і відбивати їх з висотки. З якогось магазина. Кстати, для першої ночі якраз хулі нет. Ну да, просто я так, чо я так робив в одиночному режимі, тому що в мене ніхуя не було толком. А тут нам, я тобі скажу, відбиватися зараз не особо поможе. Як обично, я приманка, а ти їбашиш. Ой. Мені Мене зомбі здається, люблять. мені здається, що тут є якась добавилась функція быстрой клавіші зміни на предыдущий інструмент. Потому що появився значок на оцій панелі быстрого доступу, там де, допустим, предыдущий предмет, там круглі стрілочки на ньому. Просто попробуй цифри понажимати, 1, 2, 3, 4, 5 і все, і тебе Ні, так це да. Но я маю на увазі. Стоп. А, ні, сюди, мабуть, не надо. А, ну все-таки да, все-таки ця одежда, яку ми создали, вона все-таки з броньою, тому що в мене появилися перві уровні. Я ж кажу, я ботинки знайшов, алло. Можеш першим ящик Так, чекнути. поки я одів. О май. Да, ніхера себе. А я в капці. Я ж кажу, на сьому ночь будем, якщо що, я буду опять приманка, і ти будеш відбивати їх. Та, Мене блін, зомбі люблять, я красивий, що надо сказати. запастись чим відбивати. Ну, автомат є. До сьомої ночі нам треба буде якось надибати патронів. Ну пока що я 70 патронів знайшов. Ночью строимся, Или скільки там. днем лутаемся. Короче, А куди ти спальник свідів? а ти що, всі патрони забрав? В смысле? На дробовик? Ні, на автомат. А, ні, Не, я на дробовик короче, побрав патрони. 85 патронів на автомат є. Це вообще. Хуйня. Ай, блядь. Не, я тобі кажу, ти все-таки попробуй там подивитися потім в інтернеті. Може є якийсь спосіб восстановити. Ну Та я це не вже думаю, буде що потом. Да, потім, коли буде свободка. Ну я щось... Тому що це, ну, якось Я, чесно, не... я чувствую, що я тебе Сомневаюсь. розстрою. Ну ти не падай Там духом. типа-
Та щас вони все опять якась обнова вийде, опять все Ні, пофікситься, опять все, кстати, блядь. дивися, пиздец після буде. реліза вже не должно робитися так. Чого? Потому що це вже как би не бета-тест. Тож А між... предупреждать людей нельзя, блядь. А от це пиздец. тут я з тобою согласен. А Ёб ты смисл? Ні, тупорый. подожди, а смисл, що предупредять? О чому? Не, ну люди все-таки играют, люди все-таки даже в бета-версии, блядь, строятся, выживают. Ну Якобы, предупредять вони і що? Ми ж то все одно там гуляємо. Вони то, що это, сейви крашнуться, це ж і все, і піздець. Можно было просто элементарно сделать замену игрока и все. Та А якби. все остальне оставить. Просто вони цього не придумали, і я тобі кажу, я ось їм такий отзыв напишу, що вони охуєють. Вони, блядь, вообще захочуть потом убрать, блядь, і со стима свою А ігру. прикинь, потім вийде обнова о том, щоб можна перенести мір. Блядь, ти що було б охуєнно? Та, якби ж так і було. А я щас в Ютубі теж повтикаю цю хуйню. Добро, якщо що, інформируй. Оп. Що таке? Левел сюди. Поздравляю, другий уровень. Да. Когось п'ятий вже. Так, давай не вини, не цей, не вийо. Не вини тут. Ладно, я пока ничего прокачивать не буду. Подожду. Кстати, я там вроде би вивчив рецепти готовки хавчика. Угу. У мене вже 2600 камней. Варене м'ясо можу вроде би создавати. Короче, жарене м'ясо, пирог, этот, кукурудзяний. У мене є предложение, кстати, до тебе по поводу нашого бункера, який ми будемо делать. Ну, Я предлагаю сделать дві комнаты. Одна комната чисто буде кузниця, короче, алхімія, ця вся хуйня. А друга комната чисто ящик і спальня. Ну, типа отак, ти дверки відкрив, зайшов в другу комнату там. Куєш щось там, бетономішалки їбашиш. Тут у нас буде комната чисто з ящиками і, короче, з нашими спальниками. ну, дивися, все одно должны бути ящики там, де кузня. Перенесем. Довго. Ти ж поняв зачем? Ну, зачем? Ящики там, де кузня. Дивись. Тоді тут делаем кузню, делаем бетономешалку, делаем верстак. Через стенку сделаем маленькую комнатушку со спальниками. Що? А? Я щось ніхуя не поняв. Ну дивися, в цій комнаті у нас, допустим, уже стоять ящик. Тут... Блядь, сломався. Тут ми поставимо верстак, кузницю, бетономішалку. Ще більше ящиків зробимо. А тут сразу за стіночку так заходиш, і тут будуть у нас спальники лежать. Маленька комнатушка така буде. Ну, щоб під ногами воно не валялося, все якось по-уєбанськи буде потім. А, чисто отдельна комната со спальниками. Да. Ну я не проти. да. Ну, дивись, тоді як зробимо. Спускаємося, зразу ящики, оце все, оце кузня, вся херня. А от сюди, якщо А. уйти, комната со спальниками, да, согласен. Да. Ну хотя бы тоді комната со спальниками сделать 3 на остальний простір. 3 вширь. Делаем типу. комнату со спальниками, щоб ми змогли потім создати з тобою полки для книжок. Там, не знаю, щоб можна було. Ну, от я, допустим, захотів би якусь декоративну хуйню зробити. Картину, наприклад, повісити. А, ну тоді Ну, надо чисто для ширше. украшень. Та не дуже велику, не дуже велику. Там хай, допустим, 4 блока на 4 блока. Хоча б. Там. Побачимо. Це все время, конечно, потом. Блядь, я замітив, вони не пофіксили баг, коли ти п'єш, блядь, по цих булижниках, вони як вроді би, блядь, двояться. По камням б'єш. По камням як б'єш. Ну да, воно як вроді двоїться, поняв, як вроді друг в друге. Та хто знає. Я нашел костяный нож второго уровня. Нормально.
Нічого, я прокачав везучого искателя на одну ячейку, так що якщо що, зараз підемо лутатися, може щось толкове попаде. Советую теж прокачувати, може нам попадеться якраз оця херня, що фільтр для води. Или що-то ще. 3000 камней. Утро. Чуєш, ти якщо що, давай мені булижники, я буду крафтити цю всю херню, щоб в мене експа качалась теж. В смысле давать ті булыжники? Ну, булижники, земля, я буду крафтити блоки. Так я уж накрафтив. А, ти вже накрафтив? Блять. Ладно. Ладно. Опоздав. Ладно. Ну Опоздав. ничего, я сделаю по-другому. Я надолбу земли, сделаю булыжники, ой, сделаю блоки и буду ставить в округе, типа як забор. А потом ще вдобавок накрафчу коле и поставлю вокруг. Угу. Ну, я колями Укріпи. займатися не собираюсь. Я займусь. Дерево надоблю, если надо буде. Но у нас 700 единиц пока есть. Територія у нас маленька, я тобі скажу. Нам уже сюди набагато менше колій прийдеться ставити, но я Но- все равно поставлю 3 ряда. Но нюансик. Кстати, Да? у мене есть идея. Бункер, да? Ну, Над бункером сделать башню. давай сначала бункер достроим, а потом будем делать башню. Согласен? Угу. Да, можно сразу. Типу, щоб два зайця вбивати. Мгм. І внизу весь лут, а зверху вся защита. Зачем нам разделять на хата и этот? И башня? Ну, це я- просто лишні я- ресурси просто я- тратяться. Все-таки собі сделаю отдельно где-то сбоку тоже якийсь камінь или булыжник, блядь, Ні, построю. ні, я ж насчет як проти люблю. твого нічого не маю. Проти. Щоб у нас агрилися вони на 2 точки, щоб не було прям, знаєш, основи упора на нашу основну точку, а щоб було тобі чуть-чуть, мені чуть-чуть. Ну я в основному легше буду і на відбивати хаті буде. сидіти. Ну я знаю, це ж так же само, як і тоді було. Ти на башні, я на камнях. А потом, ну, тобі і даже я можу підсобити построїти кам'яний там якийсь, блядь, полігончик. Я тобі просто можу сказати, що, блядь, 60% зомбі агрились більш на мене. Тому що я ближче до них був. Ти ниже І був, нижче. да. Да. У нас просто Бачу ну, тебе п'ятки нахуй, блядь, в цих черяках нахуй. этот, у нас такой, що нюансик, інструменти тютю. А так, блін, вообще, сейчас би все було по шурику. Я предлагаю потихонечку. Велосипедов утро. не хвата, кстати. Капець Та як да. не хвата. Так привикли до них. Я б мотоцикл. Так ти диви, губу розкатав. Та блядь, вообще ти що, я так балдів з нього. Я оце, знаєш, сьогодні Набалдівся і взяв хвата. сандейку, думаю, щас як сяду, як начну ганять там, блядь, зомбарей на шипи насаджувати. Я даже так і не попробував їх насадити на шипи. Аж обідно, блядь. Тебе это, розраби насадили на шипи. На такі шипи. Ти зараз охуєваєш. Ну, знаєш, я Тепер. тобі скажу, що якщо вдруг знайдеться спосіб вернуть наш мір назад, то я тобі що хочу сказати, що це можна буде не забрасувати. А якщо не вернеться, то ти і забросиш. Ні, ну типа. Це буде у нас основа. Тоді. А так я тобі скажу, що можна було б просто чередувати. А, типу. Стрімчик тут, а стрімчик там, да. Типа чо два б і ні? міра і везде по-разному. Угу. Тим більше, це ж вообще друга локація. Да, і трошки все по-другому. Тобто тут, дивися, то ми почали, виходить, з піратки, тобто з демки, а це ми почали вже з реліза. Ну да. Тільки мені, я оце не знаю, що робити. Мені оце віддільно записувати чи як. Можеш попробувати. Попробуй, типа, создать як этот, як Я оце просто думаю, як. версію, типа, версію 2.0. Оце ж думаю, як мені це оформити. Ну, ладно, це мій головняк. Да.
Ні, на заголовок я ти прикольний придумав, да? Все, не повторяй, не повторяй. Ідеш лутатися, ні? Блин, я завтыкал. Я увлекся. Сейчас я скину эти ресы. Ох, 3000 камней нахерачил. Да, Так, і в мене 3800. а ти хоч скинув їх? Ні, у мене. Чо? Та я ж топор чиню, я ж дерева рубав теж. Та хай буде. Та хоч би сотню оставил. Остальне хай. Ай, блядь. Пошли квест Ёбана выполнять, чуєш? прикол. А в тебе теж квест світиться? Ну так я же його взяв, алло. Угу. 370 метрів. У мене 230. Не понял, у нас разные квесты. Ну, у мене ж первоначальний, щоб добратися до торговця. А, то ты ебать, другого торговца открыть, чи шо? Та ні, вроді би. А, до того самого Trader Rect. Навірно, я не знаю. Ну ти глянь, Rect підписаний чи ні? У мене просто написано пройдіть по указателям на екрані. Не, на карте, на чтобы карте. добраться шо? до торговца. На карте ж имя есть его? Гражданин White River і все. Задання у мене. На карті у мене немає торговця. Я понял. Короче, я У пошел мене на він другий їсти і квест. пить хоче. Давай. Ох, побежал. Смелый такий весь, не голодный, бодрый. Пару хат уже У мене облутаних. їсти і пить. Револьвер заряженный, если что. Ага. Це походу він і єсть. Ось забор, зелений флаг у нього висить. Угу. Буква Т ще написана. Ой, я походу спячого зомбака нашел. Да. Такий ж, точно такий же самий, як у нас з тобою був тоді. Да, той самый мудак. Ну давай свою каменную лопату, Коля. Первого уровня, блядь. Да-да-да. Уебанская лопата. Блядь, чел їсти і пить хоче, я їбу. Тебя убить? Та не надо. Антибіотики знайшов. Ох, Ти ниху... тут ты у нього, шо? походу, сині. Ти, Я- походу, тут не все облутав. Возможно. Да, ще 49 булыжників я знайшов. Нихуя, антибиотики це вещь. Но це вещь на 15%. Да, Це вже прям коли ЧП конкретно. 25. А, ну, У мене сині. ты понял. Ты понял. Я поняв. Я там ще угля вроді би як приніс. Та я там теж приносив трохи. Блять, закопані припаси, да йди ти нахуй, ну. Да-да. Мене, блядь, їсти пить хоче, ще твої закопані припаси щас А шукаю. там ще й Задання зомбаки сране. пригають на голову потом. Да. У мене таке було, я це виконував. Да, це я щас єлі-єлі йду. Ти побуваєш в моїй шкурі. Тільки я ночі єлі йшов, це ж пізда. Кожний зомбак може такий дик-дик-дик-дик-дик. Ні, кстати, моя зомбачка схавала все-таки. Мгм. Нам кастрюлю надо срочно. А кастрюля... Єба, ще й на асфальті, блядь. А, А, все, земля. Тю, злякав мене, думаю, ніхуя себе, оце жорстко. Я прийшов на асфальт, короче, тут точка. Я активував і у мене сразу земля появилася в округі. Ага, Ага. забавний баг. А, так тут і невеликий цей. Да, там крошечек маленький. Первый же уровень все-таки. Та де ти, сука, речиш, а? Кто? Собачка уже чи що? Ні. А, зомбачка? А, вона машину їбе. Вихлопнув? Мін. Ага.
Не, ну цей дробовичок, я тобі скажу, блядь, для первоначальних зомбі пока пойдет. Ну, я думаю, ты Однозначно. любитель контратаковать таким образом. Да, я тільки що в'їбав, здох сразу. Себе в'їбав чи що? Ні, я кажу, я його в'їбав, він здох сразу. Я велосипед можу создати. На турі? Тільки для цього мені надо скрафтить інструменти. Ну да, я на коленке могу создать, но каркас велосипеда и руль можно создать только на верстаке. Тут либо куплять верстак, либо еще 4 книжки, я могу создать верстак. Та Понял. пошла на. Короче, надо больше О. по городу бродить. Ти, кстати, бачив, що вони добавили? Что? От я тільки що, короче, в'їбав бітий зомбаря, прям в'їбало. У нього, короче, випав глаз, і, короче, там, де глаз, кров тільки що так фонтаном їбашила. Кстати, вони больше крови добавили. Да-да-да, більше жорстокості. Я ж говорю, тільки що он намальовано так прикольно, в неї глаза нема, короче, і кров оттуда піздує, поняв, фонтаном. Та так виносливості. Ла-ла-ла-ла-ла. Тут зміючка рядом з зомбачкою лежали, спали собі спокійно. Я такий думаю, блядь, оце вибір. Кого первей ловить, змію или зомбачку? Потом Мені думаю, кажется, не. змію, вона быстрее. Да, вот я так и сделал, кстати. Плюс вона ж яд вроде бы накидає. Угу. Чи щось таке, такого роду. Короче, оце ж на зомбачку, так от на ротан дав і все, до свидання. Угу. І потім зараження. Пісюна. Да. Опа. Сузилось. А Значить, що? десь тут. Торговця. А то, що ти надиш заначку. Да-да-да. Сейчас так хуяка тут пакет трави. Каже, давай, неси сюди. Збаграємо за дохуя. Ну да. Еба, тут квест. Возможно, нужен хелп. А мені щас самому тут надо додовбать, віднести. І, возможно, прийду. У мене чувак їсти і пить хоче, я не можу докопати, прикинь. Докопайся до чогось. Вроде би завалив. Не, ну у мене тут один череп, якщо що, так що можеш не спішити. А, ти в домі? Да. О, каструля! Каструля. Все, тепер ми можемо. Покушать, попить, пішов. Ага. Чуєш, каструля, я тепер можу воду кипятити. Вообще шикарно. Хотя не, не можу, походу. Там надо оце сиділка їбана. На, Стекляна, бля. мензурка. 400 XP засчитала тобі? Да. Или нет? Нет, не. Я далеко просто. О, части гранатомета, свинец. Сюда. Короче, находив сюда. два сейфа. Один роз'їбав, вторий вроде бы тоже. Третій. О, 390 булыжника создам. Третій отмичками питався. Ну що-то пошло не так. Ох, єбать, що ж так дохуя кричать? А, він вгорі прям. Так, їсти він поки не хоче, но пить до сих пор хоче. Що, може сире яйцо з'їбашить? Хех. Опа, машина. Що у нас тут в машині? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Сюда. Кстати, знаєш що? Этот притормаживание в чому зробили? Задержку смены оружия. Разве? Да. Та не, вроде. Вот попробуй сейчас между оружиями поменять. Ну, я есть так и делаю. Есть задержка. Опа, комплект с дубиной из трубы, комплект с Ой. пистолета из трубы, винтовка. Давай дубину.
О! Дубинка железная из второго уровня. Чиназис. Интересно, а я на неї, мабуть, не можу модифікації ніякі поцепити? Це На що, на цю второго дубинку я уровня. цеплю? Не- На второго уровня. А дубинка из трубы, короче, ця ментовська, типа, понял. Та вроді би можеш. Не-не-не, нельзя. Чого? Ну нельзя, пише. Пусто. Вообще ни одной ячейки. Не, типа нельзя, тут, ну, намальована модификация сира, понял. А, нема подходящей. Да. Ти що, квест взяв чи що? Ага. Типа, далеко, блядь. Далеко. Чоп. Біжим. А ти що, вже свій виповнив чи що? Не, ще в процесі. Я ще не починав. Я предварительно читерив. Так, як обычно. Yes, of course. Еда, вода есть? Їда... Води нема. Є кофе. Похуй, давай еду. Давай и то, и то. Сейчас иду до тебе. Чоп. Давай, быстро перебирай. Твоими маленькими ножками. Чоп. Є Ага. грязна вода. Давай, похуй. Все згодиться. Фільтра тільки що нема. От. Все похуй. Аби їсти перехотів і пити. Хоч Ні, я чуть-чуть. можу в принципі тебе завалити, щоб ти точно перехотів. Та ні. Раз і навсегда. Так, блоки з булыжника, 44 штуки. Отлично. Кстати, а ти Гей! недалеко від мене Ой. можеш это попити. Тут є Хуяся ти бігучий, ти чо? канавка есть, чуєш? Ага, і здохнуть, да? Не, ну а грязная вода тот самый эффект. А, на 5 кров, блять, хвиськає. Розмозжив йому голову. Добре. А, що, є хто, а? Ага, закрито. Давай. Іди. Я дрова порубаю, іди, кажу. Вам вони не надо вже. Да, блядь, птичка. На нахуй. Я Ага. так понял, без выстрела дела не буде. Гниль же ж собирай тоже. Да, Да. буду знати. Ми вже поняли, що це необхідно. Добре утро. Ой, блядь, вас троє. Я не люблю групову. Тебе по кругу. Кстати, я можу дубинку із труби создать второго уровня. Так я ось у мене второго уровня якраз в руках. Ой, блядь, вас четверо. Я ж говорю, груповуху не люблю. Ще А не вони тебе не перезаряжений, блядь. питають. Любиш ти там чи не любиш? Полюбиш. Зомбаки якісь глажі стали, поняв? Типа якось у них текстури згладили, походу. Maybe. Що за нахуй?
Яким образом? Ти що, здох? Ні, третя стріла пролітає мимо голови. Ну, типа, попадає в голову і пролітає насквозь. Так от, я ж тобі казав, це баг вони не пофіксили. Походу кофе тобі не достанеться. Достанеться тільки грязна вода. Ах ти ж, блядь, така, ну. Я починаю здихати. Я запомнив тебе все. Я знаю, де ти живеш. Ми в одному домі живемо, алло. Це понятно. О! Шина. Сюда. Ну що, мені наче на самому квест? Одежда А, Тебе ждать, ні? та подожди щас. Погодь. Я вже Ага, механічний ну-ка, ну-ка. Опа. Ти, от єб. Ти щас охуєєш, як мене побачиш. Шлем нашов чи що? Ні. Який я сасний, ти щас побачиш просто. Бля, да тут теж до хера чого є. Щас я цей дом долутаю, може щось собі толкове знайду. Ти дивись, щоб перегрузене було. Кстати, надо синтетику собирать тоже. А вам не кажеться, що вас багато, а? Походу рядом хтось стріляв. Та це я з дробовика. Як успіхи? Пойдет. Пизди тобі. В голову. У мене коп'є, блядь. Коп'є, кажу. Ой, блядь, в неї глаз висить. Фу. Фу. Іди отсюда. Фу, кажу. По цицькам. По животу. По цицькам. Блядь, їбать ти брюхатий, чувак. На мене трохи похож. Що таке? Насилують? Та ні, мені подсрачника дали просто. Угу. Тобі не здається, що поведінка зомбакова змінилась трохи? Та ні, вроді. Ну якісь більш приторможені. Гроб. Ну гроб я ще не обискував ні разу. Тут я не був. О, ящики! Опа, сюди. Угу. Фара, блядь, спасибо. Сталося, ладно, мені щас їсти і пити надо. Скажи, Папа Паш, прогулом. Да, а воно в мене є. Ні. Да. Ну хай буде, чо. О, я походу себе эти нашел. Модификацию сумочки. О, отлично. Повысим тут. Так, ти яку знайшов? Отлично, я тоже, кстати, находил. Жарена кукуруза і печений картофель можу создавати. О. Ну, це пока, Старий пока. сендвіч. Первые эти. Хаваємо. Здохнули. У вас болить живот і почалась діарея. Да йди в жопу. Що мені робити, Так, блядь? диарея туда и пошла. Ну да. Мутная вода, пий. Ты и так мутный по жизни, блядь. Тип. Мутный тип. Да. Совершенно верно. Це що, в другому домі чи що? What the fuck? Не, пацани, я чисто так зайшов провідати, чи є хто чи нема. Не. Ти де? Ох, прошив двоїх. Та тут ось в домі, блядь, мене зажало опять. Опа! Вещи з них повипадали. Сок Юкі. Це, І 29 патронів. це ніхуя собі. Це можеш пити. Та я випив. Прекрасно. А хавать у мене. Патроны 9 мм, клейкая лента и патроны на 7,62. Ху-ху-ху-ху. Jackpot today. Я сейчас двигаться буду до тебе.
Та щось я вже Термінатори. давно тебе жду. Та блядь, я заблудився щось. Випустіть мене, алло. Я так не договор... Блядь, вікна желізні, йоп. Це ж треба було додуматися вікна желізні зробити. А ворота як відкрити? Блядь, це що, все вокруг оббігать? А стрейблоки не забув. Та не забув. Так, зараз я йду, у мене перегруз. Легенький. Легенький, на 8 ячеек. Легенький вообще. На мене Чуть-чуть капає. 16 ячеїв. Перегруз. Сейчас скорую помощь облутаю, вона ось якраз стоїть передо мною. Возможно, на тряпки. пуста. Спасибо. Ти де? Я десь біля тебе. Ага. Я тебя слышу, но не вижу. Куда ты ушел? Нам по квесту, алё. Шляпу нашел? Ничего себе. И Ебать, фермерский тобі костюм. вона якраз підходить до цього чувака. Да, я знаю. Він же ж теж в некоторых фільмах в такій шляпі був. Так, перезарядить дробаш, бо, блядь, він в мене не перезаряджений опять. Блядь, як цю броню чинить, інтересно? Ну-ка щас. Яку іменно? Оцю іменно. Так, этот... Не, фермерська якась у мене, короче, броня. Одежда фермера. А, вона що, поломана? Да, ослаблено написано. І що, попробував починити? Та ні, не чиниться. Вона, наверное, ремкомплектом, или я не знаю. А ну дай мені. Єбать ти голий, дрищ. Ніхуя себе, я спортивный, ебать. Ха-ха-ха. Да, ремкомплектом. Давай. Ого. Погодь, да я оденусь. Все, погнали. Эй, хозяева! Так. Ты сразу нахуй идешь? Так кажу, йди ж ти, ну. Опа. У мене вже 3-й уровень. Ха-ха. Я фильтр нашел. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А! What the fuck, man? Дивись. На! Ага, Короче, помогли друг другу. да. Я фильтр нашел. Именно фильтр-фильтр или Фильтр. фильтр кепку? Да. Все, я Серьезно? Я вот и всю воду отдам. Ну, то есть фильтр на кепку, да? Да, да. Ебать повезло, Вообще. отвечаю, вообще охуенно. Кстати, мы можем Вообще. потом пить. Пить с калюжи тут недалеко. Я знаю. Ми Так зараз так і зробимо. Так як раніше. О, ти що, це, блядь, захватує. Сокровище. А тут ще часті є. Сірий, білий. Бам, нахуй, в голову тобі, на. Що таке, а? Скажи щось, ну, Забери пред'явиш, ні? там эти, в коробочки. Там у мене теж вже 12. Та в мене 16. Якщо я куди, забирай. А ти тут а чого не пролутав боєприпаси? Де? А, Наверху. наверху. Я туди не змог залізти. А все, там можна наверху нічого не шукати. І ось Можна, тут можна на їда. кришу залізти, кстати. Правда, це не так просто. Тобі по готовці їди надо журнал? Да, Ну, я знайшов. я лучше тебе сейчас прокачався поки що. Опа, сумочка. Тут надо перышко забрати і железо. У мене такого немає в інвентарі. Ось в машині. Кстати, а що за сумка світе? Припаси. О, ти А. походу задання з припасами взяв. Вона на криші, все, я догадуюсь.
чуєш, вийди на вулицю, забери в Та я этом- не можу, блядь, я ось єле-єле йду. Ладно, без пір'я будем. Тоді чапай додому. Ти все своє забрав? Своє шо? Ну, в тебе припаси, ні? А, це ж Ні. мій квест, точно. Твоє задання. Ще. Та блять. Та блок создай, ё-моё. Давай я чи що Та я создам. заліз. Птічка. Була. Если залезешь, тут птичку надо зарезать. Або я сейчас сделаю вот так вот. А ты перья забери. А возможно, бачу якусь херню. Отут. Ого, а я в прошлый раз не бачив його тут. 7,65. Ой, 62. 65. Кстати, Ніхуя себе возможно... калібр. Тут десь должен бути книжний магаз. Я щось не понял, що сумка на вулиці чи що? Показує наверху на криші. Тебе? Значить, де то внутрі. У мене да, у мене наверху А показує. я десь. походу... Ай-яй-яй. Тут познайомився з одною дамочкою в класі. Красиво. Та ні, чмоня. Була колись, да? Короче, что-то... А ну, а тут... Есть предположение, конечно, у мене. Правда, туда попробую ще добраться. Ти з блоками? Серый, 3 штуки є. можешь подойти до мене внутрь? Возможно, вони сейчас понадобятся. Ой, блядь, я єле йду. Та я тебе не тороплю. Ти за другу сторону. Ты зашел внутрь, правильно, алло, направо. Ого. Серый. Та ёбаний в рот. Ты ж только что там один выход. Та я ж не їбу, де ти єсть. Мене, блядь, я тебе не можу понять, де Я ти. ж внутри, я ж тебе сказал. Я тут, тут. Сюди поставить блоки, щоб залізти і глянути, що там над этим Армстронгом є щось. Угу. Сейчас поставим. Бать, конечно, ти тепер тип Опасний? опасний. Ні, тут походу сумки нема. $16. А ти що, сумку всё. знайшов? Ну, якусь женську. Блять, де ж та залупа нахуй? Та я знаєш, що я испытую жажду, заїбав ти, блядь. Ти їй що, не дав попить? Ти Юрку випив? Та випив вона до пізди. А в мене є грязна вода, но... Кстати, Та в мене теж їбав. слухай, на мою шапку иди, тут рядом на улице есть этот. А нахуя з твоєю шапкою я можу попити грязну воду? Ну, на улице есть. Лучше на улице попей, экономим. Я можу прям із бутилки. Та ти не поняв. Сэкономим бутылку, потом переварим. На. Давай. Нам же ж вода чисто ще пригодиться. Ну іде вода. А, дивись, на карті відкрий. А, виходь іще по прямой. Давай, Ой. серый, по прямой иди и налево. Куда ты повернул? По Назад, воду. назад. Та тут вода ось рядом. Ну дивись, можеш туди, 30 метрів.
Может, в другую сторону. Ёбані припаси, бля. Блять. Задание крашнулось твоє. Так, а при чём мы? А ты тоже с ним этот? Зону покинув. Ну, О, мене він тепер з двох рук п'є воду, ти поняв? даже Єбать, прикольно. поменяли анимацию. Да. Да, і видно даже на пальцях у нього этот самий. Капельки. Не, не капелька, а іменно, блядь, полоски на пальцях. Як у нього пальці потріскані. Полоски. Две хотя бы. О, нашел сумку. Не знаю. Ебал, она тут на карнизе, короче. Що нашов? Воно що нашов. М. Ну що, тепер можна до торгаша вертатися. Я повний. Мгм. А там якийсь іще квест світиться. Походу твій. То що я брав? Ку-ку, я ззаді тебе. Ну, сиди, попробуй води попий, щас охуєєш. А, якщо б в мене була свободна ячейка, Так викинь щось. то це щас. Кстати, вода тепер не Це железо прозрачна, ти є? замітив? Железо Єсть. На, забирай до пари. Єбать, да, реально з двох рук я. Да, мене даже зі сторони видно. Ти як вроді молишся, як вроді умиваєшся. Тільки в нього якісь руки пластилінові. З полосками, да? М. Ох, це я щас як нап'юся. Ебать. Надо брать ведро и создавать колодец. Все нахуй. Нахуй то и А, не, фильтр воды нужен для чистой воды. Да. Это что-то я уже начал гнать. Сейчас як напьюсь, оп, 200. Все. Что ты тут шишки сажаешь? 200, що, мертвий чи що? Не. Погнали на хату. Или ты уже пошел? Та й тут. Я ззаді тебе. Може, Мені надо їсти, одне їсти, щось їсти. взяти? Одну ячеечку, щось взяти? Щось одне. На. Могу дубинку, кстати, тебе отдать. Та нахуя в мене ж Мені є. щось ще одне лізе. Так гімно прям, да? А нахуй нам кистка? Красить будем. Та пока нахуй не надо, я потом создам, если надо. Там похуй. ты просто так красить не можна. Там надо создавать отдельно ще краску, ще щось, блядь. Я, короче, питався якраз на Куда нахуй його перший замітив, блядь? А там бумага. О, має левел ап. Ти сквозь хату пішов. Ей, хозяйка, открывай-ка. Так, ти а тут уже був, я по вже суті. все облизав. Пісюк. Сказать поміг, блядь. Та я не замітив, що ти туди зайшов. Та понятно, отмазуюсь тепер, отмазуюсь. Так. Тут теж. Ру-ру. Great. Here Мені you go. все-таки прокачать, ну. Don't spend it all in one place. 250 булыжников, 2 жареного мяса. Короче, 3 я подгорелого прокачався мяса. Вопрос. до молокососа. 7,62 30 штучек. Булыжников 250 или комплект журналов? В смысле 30? 30 ще й у мене. Я говорю, придбать.
Хорошо, Шо, ще раз? хорошо, Леха, хорошо. Короче, булыжников 250, Я Серега. да я не тобі. Говорю, що вибирати? Комплект журналу по изготовке? Це, скорее всего, я более вероятно, що надо. Потом, По їді, типа? там не указано, изготовки. 3 журнала, случайных. А М. 250 булыжников или 3762? Мені кажется, 7,62 було б кстати, потому що у нас, блядь, крафтить патрони ми не можемо, а з патронами у нас біда. Угу, окей. Так що мені кажется, бери, наверное, 7,62. Журнали ми, якщо що, Oh, пошукаємо. look, another dumbass stumbling into my shop. Слушай, а в те... Ага, все. Короче, 526 фішек у нас A мається. sale is a sale, Угу. even if Я it на is to хату. a scumbag like Я you. теж. Ти в нього забрав все, да? А що мені в нього забирати? А, точно. Ж проїбався. Угу. Голодний? О, у Давай. мене діарії 1% остався. Ха! Хавчик, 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 хавчик на хавчик. Блядь, де ти раніше був? Так я ж тобі На, казав, що в обмін, мене обмін, хавчик є. обмін, іди сюди, на, обмін. Я ж тобі казав, що в мене хавчик є. О, порядок. Обмін засчитаний. – 04, 03, У нас 02. А у нас, блядь, реліз этого 7 Day, скинулися наші эти. Короче, старий мір в'їбався нахуй. Граєм новий. Це ж пиздець, блядь. Нам стільки часу Так. витрачено було, це ж йобаний в рот. От що у нас. Це ти кому? Та нас чат написали. А. Да, тепер точно як молокосос, блядь. Не бігти, не їхать. Нічого. Виживання вообще стало, блядь, як Серий, кошмар Серий, якийсь. Серий. А? Зато ми знаємо, як це зробити. Та, блядь, знаємо, ну це, блядь, скільки времени нахуй Для мене щас піде це на ценна інформація. Єбать, у нас факел в воздухі літає, а не пофікшена хуйня. – 150 патронів тепер. От бачиш, уже хоч що-то. А ну дай я положу дубинку. Ага. Блядь, як же ж броню мені починить, ну? Ремкомплектом. А, У точно, нас 2 точно. штуки есть. Подожди, може кожа надо для цього? Нет, ремкомплект, я бачив, я його чинить питався, мене писав ремкомплект. Сейчас тоді я провірю так же само з кепкою. Може кожа надо для кепки. А що ти вже за роботу взявся? Ми що, вже все чи що? Ще ж не вечір. Та пока ти там это, я тут. Блять, кожа есть? Да, 2 штучки брать би. 16. Да, в тому і біда, що реліз все нам крашнув. Розраби це не продумали, не думали, що тепер на них все говно полетить. Підараси. Ну, Не вдержався. Я не вдержався. та Підараси. нахуй їх. Я що, кошти платив за те, щоб ми скинулась гра? Тим паче, що навіть на бета-тест, окей, розумію, бета-тест, це трабли можуть бути всі діла. А от этот, получается, Слей! сейчас. То, що у нас навіть на бета-тесті декілька раз гра крашилась, це вообще, ну, воно ну, нікуди не лізе. Да, жалоби полетять ось чисто від мене це в першу очередь.
А там Дай побачимо, вторий може ще ящик. хто що. Дай второй ящик залізу. Так, а я покушаю пока. А що у нас тут по камням? Стак камней. Хіба? Де? Да, А де? пару ящику. Єбать, аж так. Ніхуя собі. 7000 камней у нас. Да, тепер бачу, що 7 тисяч. Югу! Я тепер жизнерадісний і повен сил. А я беру свій факел і ми пиздуємо на. Опа, а булыжник уже поломаний трохи. Чи мені пока. Ні, то не булыжник, показалось. Надо буде, кстати, оце там, де в нас Чуєш, вход. а де задання? Я задання своє не бачу. Ти бачиш його? Да, я бачу його. Блять, ще один баг. А, він сірим світиться, да? Да, його треба активувати. Тільки оце. Ой, я його виключив. О! Зачистка. О, нажимаєш. Сіра зона просто. І що, о. Ну і там перелік завдань. 3000 опыта и 400 фишек. Не, я ж кажу, я сегодня, блядь, прошарю весь интернет, но я, блядь, найду решение. А если не найду, то, блядь, мне кажется, вони мене забанять чисто из-за того, що я їм дохера отзывів написав. Негативно. А там, знаєш, що можна зробити? В техподдержку написати. Я думаю, Через не Steam. поможе. Ти думаєш, я один такий? Ти думаєш, вони читатимуть моє сообщення? Ну, попитка не питка. Тут вже хтось виє. Якась залупа в капюшоні. Та пристріли. На що ти яйця пропускаєш, ну? Та я Ір'я. целенаправленно біжав прям. Понятно. Не дуже я багато і пропустив там. Красний чай. Індійський чай. Та йди в жопу, блядь, ну. Дивись, здохнеш, сука, не? Наконец-то. Ретро-холодильник. Хуяся. Що він тут забув, блядь? Хай пиздує 80. А, ти вже в хаті? Ніхуя ти шо? Ну да. А ти там що робиш? О, чуєш? Тут это. Зомбак где-то. В подвале, походу. Угу. Уголь, кстати, добый с камина. Или це я сам. Ну я теж щось впевнений, що ніхіра не поможе. Ти про що? Та по поводу найти решение. Рішення. Да що ж ти, сука, так, блядь, не б'єшся, по мені в'їбав. Єбало, снесло. Чуєш, мені кажеться, що вони повністю всю одежду поміняли. Да. О, красний бинт. Красный? Сейф! Ну, иди с плюсиком, с плюсиком. А. Сейф! І Надо отмычка. нема. Блядь, И- ломать на. І этот, і навичка 5 тютю. тысяч. Єбать, вона мене злякала. Да йди нахуй. Все, падай, бля. 5000. Надо. Як ти її Ламай. пропустив, я вахую. Не, її тут не було вообще. 5 тисяч? Ну 5 тисяч я вже сьогодні Так. бив. Ну, поехали. Це камінь второго? Хто там хрокає, блядь? Та десь на горі. Так ти чув це? Да, свинючка якась.
А, так я так безконечно можу бити. У мене вообще, блядь, стаміна почти не тратиться. То, блядь, я щас хрокну, нахуй. Ну слухай, ну я коли тобі ти скажу, пить хочеш, я- це ж я самі на виставив- тютю. Ну да, я выставил настройки. Серый. На, нахуй. Я ему первый в голову въебал. Ну помер-то він від моєї пулі. Наверно. Не, наверное, від моєї пулі. Короче, я тоже 5000-ный у той железный сундучок ебашил. И получилось так, что стаминный тютю пить хоче пиздец, уже грязну Чуєш, воду пив, я на як тебе не мог. дивлюся, ти мені напоминаєш, блядь, якогось бомжа із преисподней, блядь. Особенно з цією маскою, блядь, вони по-любому з якогось фільму взяли. Не, Раст. Мені так здається. Не, ну я помню якийсь фільм був, по-моєму, що чувак, серійний убійця з картонкою, короче, на голові з картонної коробки ходив. Не бачив. Я чисто колись рекламу бачив в Тіктокі, по-моєму. Чи ні, подожди, мішок у нього на голові був, да, не картонна коробка, мішок. М. Такий старий тряпчаний мішок, поняв. Короче, у нього вирізано було, типу, блядь, глаза і рот. Мгм. От Ебать, ти а мені ми так сразу- сейчас Да, затикаємо, чуєш? ну да. Сейчас вообще стаміна не уходить. В смысле, опять броня ослаблена? Та ёбаный в рот. А, ботинки. М. Та да, стаміна не уходить. Щас би бодіни руки не помішали б нам. Довбать. Він би так само, як і ми, був би нулячий. Да! А приходить на все готове теж так собі. Короче, железная бита первого уровня, модификатор якийсь охотник, урон по животным, це на лук, скорее всего, можно надеть. Ага. Або, ну да, скорее всего, на лук лучше надеть. А Готовься. ти прикол гониш? Не, я активировал. А вийти мені не? Ти не забрав? Ой-ой-ой. Там двоє. Ну так с двух сторон зажимать, охуенно ж. Тут-то ніхуя себе легендарні якісь часті. Ну, ебашь их. Я тут посижу, подолбу этот сейф. Пока Та не ты там вопрос. розгребешся. А то вони на мене загрилися, я сразу сібався. О, тут ще чердак є, а ти тут був? Тобто второй етаж. Чердак. Блять, нет, Ладно. не був. Зря ти заактивував. Я ж думав, ти тут був. Не. Я в подвал спустився, сразу і зайшов. Help me! Help! У мене тут двері теж дублють, якщо що. На, блядь! На! Я тут одному этому зомбаку яйца пытаюсь А, отстрелять. а я кошевого нашов, щоб ти понімав. Лисий. Так, мінус зомбак, походу. Мінус їбала. І все затихло. Блядь. А там щось іще жовте, чистить область. Схема модификации, вентиляционная сетка. Кстати, я нашел это, одежда егеря. Лесника. Броня якась. Коллиматор Ну, егерь, нашел, це, по кстати. суті, це по суті лісник. Кстати, появився шмот, знаешь який? Легендарные А? части в заводской упаковке. То есть, можно создать что угодно 6 качества.
М. Поняв? Ніхера не поняв, но дуже інтересно. Ну, помниш 6 качества топор или ще щось? Ну, Ну, можно создать с помощью легендарных частей. Я этих 2 штучки нашел. а скільки надо? Это вроде бы одна. Слухай, в тебе камень есть? А то моему топору пизда прошла. Якраз один камінь. Дякую. Ха-ха. А то я долбал и тю. Блять, все облутав. Не, ну Міша, ты, всю хуйня, давай по новой, да? ты ж закинул сюда. Моя вибора не було, як все облутати. Очистить області. Інтересно, що ще ж тут Та очистити скорее надо всего, буде. що А, наверху, на там крыше. якась жовта хуйня, да. Показує жовтий значок. Та там ще й стрілочку вгору показує. Да. Ой, блядь, утомительное задание, це все на начальных уровнях делать, це пиздец. Не, ну, Кстати, що я про- все-таки одиночный режим провірю, може все-таки в мене сохранка не краш. М. Ти можеш, до речі, експериментувати по поводу сохранок з этим, со своїм старим міром. Та ні, у мене там, кстати, до хрена вже всього було. У мене вже там двохстолка другого уровня Но була. предварительно могу сказать, где сохранки хранятся, чтоб ты скопировал их. Та хай. Я їх трогать не буду. Ебать, стамина вообще на місці. Конечно. А, мені здалось вообще, що ти не б'єш. Ми в такт б'ємо, і я такий не поняв. Я один сам хуярю. Угу. Револьвер первого уровня, части мачете и 6 патронов на дробовик. Угу. Револьвер имеется в виду труба, так? А, першоуровневий. Угу. Таке вже є. Ну да. Ну, мені буде. А, ось воно що. А, тут зомбі. Ну так, очистить же ж надо. Очистив. А я Говно первой попал. стрелой попал. Ага, я первый, ха-ха. Блять, як мені понравилося, коли вона кров'ю бризнула. Кстати, да, я ж кажу, больше крові добавили. А тут ще вон 7,62 валялось на бочці, і ніхто його не взяв тоді. Минулого разу. Угу. Оп. Ну, в принципі, все. На чердак залазив. Да. Да, прям на крышу залаз. What? Що, ногу сломав? Нет. Довби, вони, кстати, нормальне дерево дають. Та я знаю, я ж он роздовбав. А, в хаті роздовбу, да? Кстати. Конечно. А то я тоді роздовбував і все. Ну, у нас клей есть. Уже хорошо. Да. Пісок і глину Є. достав. Бігнуться к торговцю. Погнали. У нас там хата, в принципі, якраз скинем. Зараз все не нужно, Угу. бо у мене 9. Не, явно За- быстрее бігать начав. Та ні, то так кажеться. Він просто ногами швидше перебирає, і за цього і кажеться, що він біжить швидше, але він робить маленькі шажки. Що, серйозно весело? Я б так не сказав. Що? Та тут в чаті відповідаю. А, Так качай, залітай, що ти? ще багато людей. Що дивиться? Один. Тут, кстати, военная база, походу, рядом. Да. Я його знаю, ні? Четвертая, да. 4 черепа, военная база. Дай угадаю. Там мы угадали получилось. Андрюха. Не. Саня. Тот, у кого не тяне ніхуя. Льоха.
Байкси просто. Льоха дивиться стрім? Каже- Серйозно? Каже, може, після реліза Єбать, ти мене злякав. Я тут тікать питаюсь. Льоха, якщо ти Тебе. добавили більше таких приколясів, коротше, і вона... Ти залагав. Ай. Походу ти отлетел. То я? Да. Ти залагав. А, ні. Я ось нормально, я вийшов на вулицю живий. У Бам! мене ти залагав. Я вон з револьвера зомбаков роз'єбую. Странно, щас я навіть перезапущу. Да, тебе викинуло. Кидай приглас. Щас. Не знаю, у мене зомбаки на одному місці почали дергатися і все. Ну так на одному місці, а в мене ти теж. На одному місці. Ой! Бодя в сеті, я йому і пригласи кинув. Хулі. А ти, не, кстати, не в сеті. А ну. Як це? Щас севендейки. Не показує. Походу в те щось не там произошло. Кидай приглас, кидай. Тому що. Та нема тебе в списках. От час ти зайшов в Севендейку. Пише. Ще раз кинь. Зараз відкрию. Тепер да. Відправив. Та я їбу, що хуй я знав, що воно так. Що, нема пригласа? Було все нормально з інетом. Та ні, я загружаюся. Ну ти явно пролагав, це навіть на стрімі видно. Могу ты и дубинку деревянную второго уровня создать. Та нахуя? Чтоб... Валя, в принципі, металлическая дубилька есть второго уровня, мені її хватає. Не, як мінтяра підходжу, так хуяк. Моряк, стояк. І все. І вони всі лежать. Просто дивився фільми з Джекі Чаном, поняв. І научився трохи. Опа. Тут оказывается птичка спит. А. Спала. Оп, собачки. Ай. Сереги пизда. Дві собаки, помогай, блядь! Да я на высоте, текаю оттуда. А ебаный в рот, блядь, Костя! Ты заебал своей Я вон высотой, мене отсюда. вб'ють. Сейчас. Да ебаный ты шаг, сука, вечно с тобой, Да блядь, щось не завали так. все, хуль ты пиздишь. Да в мене тепер зараження, блядь. Охуенно. Он сейчас на крышу залезет. Таблеток з собою немає. Не, ну в принципе похуй, у нас до 25% есть ця хуйня. Да. О, привет, шахтер. А, не, подожди, ты лабораторна криса якась. Противогазі. Ти вже пікапи лутав, ні? Пока что нет. Вроде бы. То ти ламаєш вишку, а? Да Зон- там этот. Все. Шо? Главное впритик дать в'їбало і вбити його. Та там ще зомбак був. А немає, я перебив всіх внизу. Там внизу, а я на вишці був ще зомбак. А, ну вишки їбаш. Та завалив вже. О, О, я тут фонарик і ящик нашел. ремонтний набор. Фонарик і ремонтний набор. Блядь, я чуть тебе не в'їбав, думав, то зомбі. Фонарик і ремонтний набор. Туру-ту-туру. Ай, нахуй колюча мені це проволока. Ай! Яйця поцарапав. А, де бігай за мною вже. А? Що, Та там, погоди обдався, да? Закрита. Не, просто я думаю, як забратися туди. В принципі, стройблоки не помішають. А, сюди типа як забратися? Да. Щоб нам Ну, не... щас. решетка не мішала. Тін-тірін-тін. Прикань, Щось стройблоки? ото- Так, що, не ставиться? Этот, помниш, у нас в минулій грі були кісточка? Ах, єбать. Слухай, може на мене сядеш этот? До побачення.
А чо я провалився під твої блоки? А я їбу. Щось я не поняв ніхуя. Ого, 90 патронів, все 62. Отлично. Сюда. А ну, може мені Вообще. ну да, я ж можу так зробити. Оп. Їсти, пить опять. Та ну. Чи зараження, ну блядь. Вообще, я такий фартовий, прям кайф. О, пізда тобі. Собачки. Бля! Без... Мені пізда. Так як я Мені туди пізда. не запригнув. Кстати, що-то блоки лагають. Мене вб'ють. Баговані блоки, чуєш? Ти бачив, тут, блядь, жовтоглазих 30 штук, нахуй. В смислі 30. Ну не 30, четверо, блядь. Два воєнних і один цей, блядь, з волдирями, а ти десь там, сука, лазиш, блядь. Мене не зміг даже Ти там не Чисто. пизди вообще-то. Якщо б ти мені помог туди швидше забратися, я би помагав тобі. Блядь, блок в тебе були мої, блядь. В чому проблема? Взять і залізти. Мене під блоки кидає вообще-то. Ну це пиздец, блядь. Я почти левел лапну. Єба вони тут. Заїб. Єбать! Пизда, і мені теж. Я ще й на фугасній бомбі в'їбався. Ахуєнно. Ахуєнно. Єбать, оце воєнна база мощна. Хуйочно, блядь. Зашел, блядь, на свою голову. Я казав, надо по заданню було йти, блядь. Чисто Єбать. торговця. Походу машину Що? взорвали. Ага. Та тут фугаса, блядь, валяються. То там налетіли кучі. А Давайте це... сюди, йдіть, маленькі. У мене тут фугасні бомби є. О, давай, давай, давай. Давай, давай, ламай, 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 маленький, ламай. Зайчик мій, давай, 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 іди сюди. Я встрічу Як прям сон. тебе. Блять, колючки мешают, конечно, мощно. Ты там живый хочешь? Да. А, это же уже... Ай, ёбаный в рот. А. Ти що, я, блядь, красава? Давай, давай, давай сюди. Давай. Та... Костя, біжи до мене, біжи до мене. Там в мене... По піздюлятору дають. Я не бачу, де ти просто. Я за забором. А ти в мене щось сірим отображаєшся. Таке ще, що ти мене Окей. завалив. Ай! Опа. Блядь! Підарас. Допригнувся. Він мене в'їбав. А, я поняв, де вони. Ці Ага. міни. Та що ж ти Бля, ж ну я йобаний їх в рот. красиво підірвав. Бать, їх тут дохуя. А. Достигнуть максимальний штраф опыта. Та йди ти нахуй, а. Що ж вони не активіруються? Йобаний в рот, бігаю вокруг мін цих. Та мене не трогай, блядь! Фу, блядь, еле смився. На нахуй. На нахуй. Все. Ти не вмієш просто. Ой, блядь, ще один. Ой, блядь. Ой, блядь, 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 блядь. А я почти левел апнув, так мені пизди дали мощно. Бля, нахуй... Єба, тут двері відкриті були. А чо експу не дають за це, я не поняв. Потому що не What ти the fuck? вбиваєш. Так по факту, блядь, я ж своєю хитростю їх убив, ну. Кстати, ай, а ти що, удалив? Ти з групи мене чи що? В смысле удалив. Нікого Там нічого ти не і удалив. приглас кинув.
Так я ж перезаходив в ігру. А, бля, Буду? забув. А от опять мене роняє. Там мене ті. Ёбаный в рот. Оп. А я вот так вот нахуй. И сосямба, блядь. Де ви там? А можно гранату туда кинуть, а? Була б вона в мене. Вона пиздец як подошла. Там до тебе пробиваються. Та хай прибиваються, я з дробовика щось зустрічу одного. Знизу, зверху, де? Снизу. Так ощущение, что 7:0, блин. Кстати, если что, Ой, блядь. пол-9. Да, блядь. И стрелы же, блин, ограничены, капец. Та тут ще птичка твоя валяється дохла. Давай, уёба. На нахуй. Удобно тобі там, да? Щас, блядь. Байкера, да? Угу. На. Блядь, Роздуплись. вы чё, охуели? Понял, с башни прыгает сюда. Роздуплись, говорю. Щас я тобі помогу. Вони ж не бистрі, ні? Да не. Пока не быстрый. А, ні, ти не хочеш, ні? Да-да, помагай, бо... Опа! Левел апнув. Опа! Фух, це ж пиздец. І не кажи. Там байкер. Аж яйця вспотіли. Та він дохлий. А, ти не здох. Моя патрона Банзай! закончилась. Все. Все, в мене броня яка-то сломана. Ботинки, да. А де птичка? Та тут десь. Не, ну походу машина взорвалась, що я здох тоді перший раз. Так да, ти що, яму не бачиш? Ну так, блядь. А тут ще й дві машини стоять. Кстати, тут лут ще є. О, Та я 7-й вот бачу, левел, мені наконец-то камбэкну, блядь. У мене 4-й пока. Ладно, потом качну лучше навык. Оп-оп-оп. Тут есть, тут. Сер. Хто єсть? Еще есть. Лут. Хто? Лут. Та в мене міста, говорю, немає, у мене забитий інвентар. У мене є, хоч на поддержке будь. Отмычку нашел. Конструктивне усилення. О, надо. Нас Ага, таких пока на что лук. мало. Да хоть куда. Ну, мне кажется, на инструменты попизже будет. Разблокировали дубина, деревянная дубинка, качество 2. Угу. Желтоглазый это химик. Ёб твою ж Простейший мать. лук, качество 2. Так. Халтаны. О, я нашел. Да Я блядь, нашел костяный ножик третьего уровня. спасибо Ты да. нахуй. Я в яме. Мое заражение пошло. В якой ямі? Да Там мене. пиздец, ты Не можу. уграешь? Та блядь, я вообще, ти бачиш, де я? 10 метрів від мене. Дохуя де. Обзор Зверху- ти мій бачиш? Зверху під Блядь, собі. я тільки прицілився нахуй. А юбана. Він бігун просто. Та я застряг тут вообще, у мене перегруз. Короче, сам розберись. Я нічим не можу допомогти тобі. Ох, нихуя себе. Спасибо. Пожалуйста.
Що, жовтоглазка, це ти? Так, так, так. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Не надо. Блять. Як він, сука, достав? А, це ж у мене фермерська одежда. Я дивлюся, у мене серп за спиною висить, ти поняв? М. Бачиш, не один ти здох. У мене жовтоглазка взагалі тут був. А в мене жовтоглазий этот хімік. Та сама парафія. Я ж не від обичного здох. О, 10 часов, тепер нам точно пізда. Йобаний в рот. А тут ще этот вояка. Блять, опять цей жовтоглазка біжить, помагай! В мене... А, тут ще й птиця. Дві птиці. Поможи, блядь! А! Ти не один час подихаєш тут. Та, Та, блядь, в блядь, мене я жовтоглазка, щас нахуй, ти здохну. що, від ворони не можеш відбитися? Має ще двоє вояк знизу, алло, бігаючих. Сейчас мені теж пізда. Да блять. Та що ж ти не вгомлений? І Фух. патронів нема. Старий вояка біжить. Пізда мені. Опять. А если б только ворона, хуйня. Єбать, де воно речить, нахуй? Та рядом там. Не Блядь, у мене патронів інвентар ніхуя. забитий, блядь, тобі треба буде порошкову селітру собрати з цих підарасів. Яких я розчленяю. Та пока не доберусь я. Ну що, коротше, мені похуй, хай вона пропаде. Похуй. Я фермерством не займаюся, гниль тобі соберу. Селітра то таке. Я У мене місця посъебал. немає. Викидувати. Понятно, понятно, такий ти друг. Не, посъебам на высоту, потому что там два вояки бежать. Ага. Там, де... Арканич, іди сюди. Ну, птичка-то понятно, що до тебе. Та я її просто приманив сюди. Блять, надо выше брать. Та стій ти, блять, на одном месте, ебаный писюн. Ну що таке, що таке? Блядь, де ти є? Я тебе взагалі не бачу. А, точно, у меня еще металлические эти есть. Да я опять на той самой палатке сижу. На якой мы На якой? накошмарили первый раз. А. Так я туди не достану ніяк. Та, тут двоє бігають. Я взагалі тут на вишки ось. А, тут ще один прибіжав. Ой-ой. М, Ой-ой. Ой-ой. Я не доберусь до В тебе. смислі? Або В смислі доберусь, ти... а тільки бігом. Іди нахуй. Давай, може ти на лестницю залізеш, ні? Де він, сука? Давай, поки ти там знизу речиш, я, блядь, тут пособираю пока. Ага, ага. Сука, і лічильного бинта нема, їбать його У рот. мене є. У мене нема. Тільки від тебе далеко.
поки що. Так, що у нас тут? Хуйня, в принципі. Ти мій світ бачиш? Щось непонятне. В мою сторону Зараз дивись. я можу побачити світ в кінці тунелю. Да вроді би да, щось. Щось тільки як ти туди Осторожно, попав. бо тут у мене, блядь, вони такі агресивні, що піпець. У мене 19 хп. Йобаний в рот. Йоп, пізда мені. Шинкують, блядь. Ого! Бачиш, да? Да-да-да. Да Стараюсь йобаний в смотреть. рот. Ні. Мінус. Ой, жовтоглазка у мене! 6%. Ай, блядь, вояка, у мене все чорне. Бля-бля-бля-бля-бля. Єбать, таке ще, що ми в фільмах ужасу. Єбать. Да, оце нас угораздило тут застрять ночью. Та ну нахуй я наверх, блядь. Ой, що це там кричить? Яким образом? А! Вони залізли! Та ну нахуй! Все, завтра удаляю самодейку. Ну це пизда, сука. Ебані розраби, сука, я вас проклинаю нахуй, підарасів, блядь. Нахуй я зашел вообще, блядь, назад. Як будете спать. Нерви Та ці нічого, більше зараз будуть. роз'їбем. Та що роз'їбем, мене вже XP потрачено, пізда нахуй, я Ти не не знаю, у один. мене броня вся сломана, чинить нічим, блядь. І це просто... Я вон уже двох закромсав. Блять, мене походу сломалося это. О, точно, я ж ножиком могу хуярить, правильно? Кстати, а чё ты ножиком не хуяришь? О, всё. хуярю. Фух, я їх забив. Пиздец. Там дивись акуратно, ще на вулиці бігають. Та блядь. Поможи блок роз'їбати. Не, давай лучше обійдем. Та ні, я лучше сюди зайду. Мені тут вище, блядь, оббігать нахуй. Я бігти пошел. Та де ти взявся нахуй? Ну йобаний в рот, сука! Хто там? Та жовтоглазий це пригун, сука, їбаний. Так. Ну пізда. А, тут ще й ворота закриті. А він на вулиці, да? На вулиці, блядь, якраз там, де я був. Лисий? Ще й змія їбуча. Лисий, пригучий я Я цей, там блядь, щось ти що, до хуя пригунів включив. знаєш? Ще й зараження, ще й ссадини, блядь. Я їбав. Погоди. Оп. Пригона, походу, я сейчас завалю. Так, пригона снял. Я, походу, добрався до того, де твій рюкзак. Ти тут? Та я ж тут теж. Фух. Нікого на хвосту не привів? Привів. Кого? Зомбі. Тип зомбі. Я ж знаю, я ж і кажу, привів. Ні, говорю, тип зомбака, який. Обичний. Бать, що за ящик, ну. А, цинкал.
Если я сейчас найду антибиотик, тебе повезло. Не, я витамины нашел. А бейсболку могу дать, кстати. Кстати, я нашел шахтерские перчатки и перчатки ботана. Надо? А яка разница между ними? Не знаю, оба первого уровня. Ну, хай буде. Читать надо. О, подрывника нашел. Вообще шикарно. Потом надо разбираться, что зачем, да як. Все, вроде завалил. Ебать тут замес, конечно, был страшный. Та нахуй ти вообще сюди пішов, я не можу понять. Залутаться. 4 черепа Залутався. хули. А, ще й не сказав, блядь, 4 черепа. Не, казав. На нашій стадії лучше, блядь, по 2 черепа лутати, як мінімум. Ну, я 3 лутав сам. А то, може, двох би справились. Ну, як вияснилось, ні. 10, блядь. Воєнна база сама про себе каже, що тут очко. Чи кофейні зерна нахуй. Согласен. Есть там. Горючий сланец надо забрать, сука. Давай я заберу. Забрал уже. Пестик первого еще. уровня. Забирай. Я щетку выкинул. Да ее надо было разобрать на дрова. Блять, ты заебал, злякав мене нахуй. Витамины дать, а бейсболку. Мені надо дезінфекцію. Пока нема таких. О, перчатки налетчика якогось. Ну, вони в Рон мене є. от ближнего боя. Ти подиви, який я вообще. Ты прям как это, блин. Dead Space, знаешь игру? Не. Мертвый космос. Вот это там такая самая тема. На, возьми собі или таке, или таке. Не, лучше забери их Ой, все. ой, ой. Мне никуда. Та в мене не міста нема, блядь. Там моя така сама залупа. О, купатися йдеш? Оу. А де вода? Так, тільки давай тебе з Світ- жовтого світ. дождя. Та-да. Танк висить. В смысле? Висить. Та на фотографії. А, чё, блядь, я думаю, в воздухе нихуя себе. Кухня. А я там вроде, Ку-ку-ку, я все облутал кухня. за кухней. Да хуй, там я тут їду забрав. О, нихуя себе. Сожрав. Все, пошли отсюда нахер. Такие пиздарез, конечно, пережить. Не все ти тут облутав. Я от знайшов, допустим, рюкзак і дубінку із труби другого качества. Да я Ще просто один. ебал тут задерживаться уже. После произошедшего. Угу. Пошли. Пошли? Ух, єбать! Что? Я, блядь, в метрі від фугаса був. Ще Повезло. чуть-чуть, і я б зараз би Ик. полетів би нахуй. Ну, має ще чверть штрафа. Висить. Ага. А в мене є фонарик. Фонарик. Фа-фа-фа-фа-фа-фа-фа. Погано, що його не можна ізолентою приліпити до шапки. Черепушки, да? Або так. А ти куди побіг? До торговця? Типу як, да? А, ми на Він хату. закритий, нічого так. Я не туди, час значить, ночі. побіг. Просто було сказано, що в напрямку у нас якраз і хата, і я такий провтикав, що в нас тут хата. Быстрый спуск, бля. Втикальчик, блін. Єбой.
Чамп. Чамп. Тин, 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 тин. Патрони на дробаш тобі? Тин. Да. Куда? Подожди. Сука. Блин. Погоди. Щось. Короче, я в четвертый ящик патроны на дробаш скину. Дай мені ремнабор. Так, все накидали, конечно. Як попав. Баксы есть? Нема. О, нашел 24 бакса сюда. Надо отсортировать все. Потом. Ти, кстати, в курсі, що ще у нас дождя не було ні разу? Був. Був. Був тільки коли ти був відсутній. Ага, оказується, ці вітаміни не допомагають мені. От радіації зелені. Ну от радіації ніхто не казав, що вона поможе. Та я щось, блядь, випив, думав, що вони мені поможуть. Що, сині пить или що? Придеться, Меда да. у нас. Не, подожди, подожди. Сейчас прочекаю. А ну, четвертий. Мед нема. Нема. Щось у нас дохуя розкидано по ящикам, а ну. Оп, і вже половина отсіялась. Оп, іще. Оп. Так, що у нас тут? Пускай сюди. Бать, у тебе ця дерев'яна маска, блядь, так прикольно тіліпається. Що, може булыжниками далі тут трохи достроїш? Да, Може, пока ми ночь давай я буду Сделаем копаться. хотя бы грубу? Да, надо. Согласен, надо. Да так, туговато зовсім. У нас не бинтів ніхуя, да, пока? Да есть щось з плюсиком А, було. есть. Так, есть еще эти антибиотики. Ты их Та юзал, нет? отож. Вони одні, Да, сині. тоже. Я не знаю, що робити. Фух, начинаем долбать дальше. А, точно. Дай первый заберу булыжники. Там моїх трохи остав 44 штуки. Все,
смысле О, 44? разместить факел выполнено. Ну а я там для забора оставлял. Короче, я не знаю, як ти, я скоро буду закруглятися. Понял. А чё? Спать хочу. У мене ухо болить. М, Опять. Чё? Не знаю. Что ты долбать будешь? Змея, змея, ой, зомбак. Зомбі, зомбі, зомбі. Я розберусь. Ходу двое. Троє, блядь. Пятеро. Точно Ебать, помогай. Да не. разоряжай. Ох, ебать, там больше десяток, походу, побежал. Бля, или ты поможешь, или я сейчас опять сдохну. Та пытаешь выцелить. 5 уровень. КД. Так, не наглей, блядь, диви, все забираю нахуй. Там хавчик був. Блядь, без пістолета я хер би що зробив. Отож. Кстати, остальний слиток даже був. 6 штук. Короче, я не буду грати, у мене опять ігра крашнулась. Понял. Так пишешь, что ты играешь. Якщо що, надо бронич. Ну, надо бронить тоді. Чись. А, він уже пішов. Я спокойно сижу и плавлюсь. Душно.
сьогодні должен бути авіадроп. Ты, блядь, недоснорк ебаный. Треба хоча б якось закритися, мабуть. Ну. Щось із блоків надо. Цікаво, що так з роздробленого цього камня можна дибати пісок. Так, штраф відбило. Раз, два, три, чотири. Треба землі накопати. Десь ходить викопати.
Блять, чи не. Я просто звик тоді до залізних інструментів, що правою кнопкою можна это усилюючий удар. Це ж як і молоток, і топор, і універсальний інструмент. Слухай. Здалось, нібито хтось тут ще шариться помимо мене.
Ага, попереду зомбачки бачу. Знову зомбі чи що? Музика змінилась. Раз, два. Раз. Перший раз і хай буде таким поки що. Да, щось нерозумно я зробив. Ще здохнути не вистачало. Щось не сходиться. Хотів порахувати, скільки там з однієї сторони, з другої. Ще штрафна кладуть знову. XP.
сказав, рядом з рюкзаком за 3 пізди, блядь, заспавнило. Ну, що тут? Раз, два, ну, как само. Щось. Раз, два. Раз, два. Не понял я. Ну, раз, два. А, ось в чому трабл. Та ще один ряд должен бути в моєму напрямку. А не загорожуючий. Отак повинно було бути. Да, все одно начепився.
Якась бойова музика. You think you're pretty smart now. Okay, fucker. You respect the shop rules and we'll get along just fine. Bye or bye. Don't let the door hit you on your way out. Да. А ще одну книжечку я можу. Chop, chop, dumb fuck. Блять, не пизди, чувак. All that gawking at goods and that's all you buy? Другого рівня. Простейшая броня 4-го рівня. Блять, нечестно. Ну що за молоко, блядь?
А, ще й кусок тряпки надо тепер. Два, підвищується все-таки требування. Ні, дякую. Та що ж таке? Якусь хату надо на тряпки розібрати. Ебать, 4 черепа, не-не-не-не. Ну нахер. Ой, кабан. Чуть не здох. Бля, вперше кабанчика, до речі, в цій грі бачу. Ну, не прям вперше. Коли в ранніх версіях грав, то бачив кабанчика, а в даний момент це... Шукав трапки, знайшов кабана. Мідь золото. Зрозуміло, да? О, акум. Першого рівня. Ще краще, блядь, 3 черепа.
тут, мабуть, відчинено і, можливо, небезпечно. О, тряпочки бачу. Палатка вон попереду. Тільки навряд чи воно поставимо, бачу. Що так далеко, Аля? А, десь там уже викинув. А, вон летить. Ну что, пошли дров забирать тоді. Що я злякався, блядь. Думав, бігаючий хтось. Валяйся вже. Та що ж ви тут, блядь? Як медом помазано. Я не знайомлюсь. Все, блядь. Хай пізду подставлять. Що, ще хтось, блядь? Та ви заїбете. Все, погнал на дроп. Вот так. Не дадут мне туда дойти. Угу. 500 метров. Ну, походу, звісно, я буду і лутатися. Броня простіше 5-го качества. Серйозно, я тільки що 4-ту зробив. Знущання якесь. Ну ладно. Вони ж переробили механіку. Загалом біжить ти що? Відпочивай, хрестова. Фішечки, мабуть, сюди покладемо. І баксики. Щоб не бути перевантаженим. Все, побіжали. А мені нібито все-таки ще швидше біжу. Ох, лежить тут поруч. Бач, ще одна воєнна база чи що? Ось. Навряд чи, щоб це був трагаш. Ой, а тут вода. Ого. Так що толком не біжиш.
О, відкриватечі, мабуть. Мін нема. Хто знає, що це вже? 3 черепа, знаєш там. Не дуже. Треба позначити тут на мапі. Через воду? А ні. Прикол, если я там сейчас велосипед найду. Тим паче, якщо спомнити, як мені перший велосипед в цій грі прогаждав. За квест. Падай. Бля, ножом охуєнна тема ще й пиздить. Оказується. Дощ. Простіше у третьої якості. Ще й перегружений. Булыжники ще взяла. Зараз на цій вежі робити нічого. Ну завжди є соблазн там, блять, лут мощний. Що, устав чи що? Це має те, що перевантажили. Не, ну 40 набоїв на дробаш, я думаю, це буде більш корисним зараз. Та ще і те, що кабанчика завалили, це взагалі те, що треба. Хавчик. Ну, хакун другого рівня. До речі, звук рази змінює. О. Дружок. Как кровоточие, вздыхай. Відробився.
least wipe that shit off your boot. Well, look who decided to show their face again. Thank you very much, and now you can go fuck yourself. Та ти факишся, блядь. А мені здалося, що тут два гнізда. А то просто сміття було поруч. Треба підвищити рівень, щоб закріпити сьогоднішній результат. Щось таке, блядь. Зараз закалюсь, наверное, тут. Йо. Надо было добывать. Це можна безкінечно розбивати його, ремонтувати. Так само і топор.
О, легендарні шмотки. Нехай легендарні лежать. О, 5 рівня. Та, блядь, серйозно. Та що ж ти не здохнеш ніяк? Ну що, мені ліпкої ленти треба. Оп. Тряпки. Що там? Травка. Дерево з собою. Раз. Да. А ні, воду я все-таки можу перекипятити. Ладно, що далеко від мене істочник води.
Ого, видався. Ура.
виснажився. Далі треба буде забудувати. Та чепуха.
Так, що, любі друзі, на цьому стрімчик буде завершено. Да. Важкувата гра була, тому що, ну, обідно, що сохранки того міра із бета-теста неможливо перенести в реліз. На жаль. Тому стрімчик буде завершено. Щоб не пропустити наступний стрім, натисніть на сердечко, а запис буде зберігатися на моєму YouTube каналі не сьогодні, але згодом я його завантажу. До наступних стрімів.